шанс все ж таки попасти в плей-офф. Єдине, знаєш, що мені здається, вони по суті зараз вибирають свого опонента, тому що хто виграє, займе четверте місце і буде грати з Execration з п'ятим місцем. Хто програє, займе п'яте місце, буде грати за Droid. Тут єдина, скажімо так, цінність цього матчу, це, власне, те, хто з ким буде грати. Ну, але трансфер у нас розпочався, Владе, і давай швиденько щось скажемо про перші піки, що ми бачимо. Ну, насправді, піки більш-менш адекватні для матчу, який нічого, як ти сказав, не вирішує. Бо вчора ми бачили матч, який нічого не вирішує, з Пуджем і Текісом. Якраз Пуджем і Текісом. Цьому... Ну, я на жаль, пропустив. В цьому регіоні. В цьому регіоні, так? Так, вони виграли, до речі. Вони виграли. Пучка-течка на одну лінію пішли, так? Ні, там був Пуч-п'ятірка. Ясі. Просто на Пучі-п'ятірці. А Текіс стояв... Я вже не пам'ятаю, з ким. Ну, на іншій лінії вони стояли. Так що тут ще більш-менш стандартно, можна сказати. Я бачив, я пропустив цікавий екшен. Не дуже цікавий він насправді був, бо там в одні ворота просто гра. Ага. Ясно. Так, ну слухай, тут піки такі, знаєш. До речі, з'явився Дізраптор. Дуже давно не бачила Дізраптора, класний сапорт. Є от можливість в лейті накрити всіх статік штормом, то досить таки сильний ультимейтний аганім. Але мені здається, тут до лейту гра не дійде та до такого, що у Дізраптора п'ятірки буде цей аганім. Тому що ми бачимо, що тут знову ж цей Некрофос, знову Фейслес Войд. Так, у вас є начебто інвокер, який може знімати потенційно цей Гошраут Некрофоса, ви можете одразу його задушити там. Угу. Плюс, знову ж таки, цей Тіні четвірка, який без артефактів, якщо у нього на 20-й хвилині з'явиться блінка, ми вже бачили таких Тіні. Користі від нього, ну, взагалі не буде, можна сказати. Так, ці четвірки тайні. А якраз у Блейз, подивись, у Блейз навпаки, в них Ерспіріт, суперактивний герой, на початок гри купа магії, Джекі Рос, і це все доповнюється хроносферою. Ну, тобто, абсолютно якось нерівно виходить, якщо чесно. Тому побачимо. Так, ну, насправді цікавий драфт у команди Блейз. Це і ця... знову клята хроносфера, і я так думаю, це, можливо, навіть буде знову Ерспіріт мід, правда? Чому? Чому ти так думаєш? Щось мені так здається, що є така можливість. Зберігається все ж таки така можливість. Мідового мені здається, вони... Ну дивись, у них просто зараз є можливість, вже бачать цього інвокера, тобто вони вже можуть пікнути мідера, закрити мідера EHOME, їм не обов'язково Ерспіріта відправляти на мід. Хоча, дивись, заблокували Last Ban ППГу зелену. Ну так, так, вони... Це проти спектричисто герої. Так що, я думаю, зараз у Блейзі в останній пік це мід. Вони закривають інвокера, якоюсь Ланая є в пулі, до речі. Бачиш, що є. Є, можна Ланаю пікнути. Магнус. Ой, я забув про Магнуса, так. Ми забули про таку дрібничку. Просто таку, так, про Мамонта забули. Я в матчмейкінгу зараз завжди баню Фантомлансера першим, якщо він заблокований, то далі йде Бруда, але насправді ось і останні дні просто Магнус в кожній грі, я вже задумуюсь про те, щоб і почати його банити, тому що ну, він просто занадто простий і він занадто сильний, от реально, він просто занадто сильний в комбінації з будь-яким, от з тим самим Войдом, тобто в них тепер є два таких ультимейта, і Хроносфера, і РП. Що ну, тобі дуже складно буде грати. Тобто позиційно якось тримати себе подалі від усіх, як це взагалі можливо. Ну, тобто Тайніку завжди потрібно бігти першим, підставлятися. Спектра добре, вона прилетить на Хаунті, а Дізраптор як? Тобто Дізраптор з Тініком вже десь поруч стоять. Інвокер може бігати в інвізії, його там знайдуть під якимсь вардом. Ну, тобто дуже складно. І ось такі от ультимейти, вони вирішують насправді. РП і Хроно. І знову ж таки віддали цього Войда, я не знаю. Ну чому його не просто не заблокувати? Грати без нього. Це...
Ну, подивимось, насправді, подивимось. З'явився Last Pick Brewmaster, але я, якщо чесно, не вірю в цього героя. Хоча в теорії він може піднімати і Некрофоса, і діспелити Ghost Shout цього Некрофоса, піднімати Вайда в хроносфері. Ну, тобто, здається, так, в теорії, що він може бути корисним для своєї команди, але на практиці ми бачили цих брюмастерів, які просто розкладуються на три панди і помирають потім через 2 секунди. Бо оцей Магнус... Так, бо цей Магнус просто всіх з рейд-кліку б'є, там ці панди безпорадньо просто бігають навколо, дивляться і нічого не роблять. Так? Так. На жаль. На жаль, це так. Ну, побачимо. Речі, подивись, так, хто грає на інвокері, це Planet. Це взагалі в нас буде... Четвірочка інвокер і все ж таки так. Мідовий тайні. Слухай, можливо це... Надія ще жива. Надія ще жива, так. Можливо, це вихід з ситуації. Можливо. Можливо, це якраз вони пікнули інвокера чисто, щоб знімати гошраут. Ну, тобто циклу торнадо кидати. Діспелити. Ну, подивимось. Та. Ну, але, незважаючи на ось цю зміну, все одно традиційно у Пік Блейз він супер метовий, супер зрозумілий, у вас є хроносфера, у вас в лейті, в принципі, розфармлений воїд завдяки Магнусу і Емпауру, у вас є і Мідер, в якого теж є купу предметів та ще й Реверс Поляріті, у вас є Джекі Рос, який закидає купу шкоди в хроно, Некер, якого трійка неймовірно важко вбити. І ще Air Spirit, який завдає купу шкоди. Як і на початку гри, так і, в принципі... Простіше виконати в них. Так. Повністю свою погоджуся. Хоча тут спектра. І якщо якимось чином... Ну, але ми бачили, як ці воїни справляються з спектрою. На неї ставиться купол. Якщо її там часом не добили, то все одно повинні добирати, скажімо так. Ну що, друзі, розпочинаємо слідкувати за першою грою матчу між командами Blaze та EHOME Immortal. З вами, як завжди, українська трансляція Омега Ліги від WePlay. Одна остання гра залишилася, останній матч в рамках групового етапу Азії Divine Division. 0-0 рахунок, і ми з Владиславом готові для вас цей матч, власне, розпочати коментувати. То що, ти на Блейзів, так? Ставиш? Я на Блейзів, так. Я на Блейзів. Не вірю я в цього інвокера, четвірочку. Так. Просто не вірю. Це я зневірився. Ще знаєш, якби ще інвокер був з якимось войдом в одній команді, а так? Мені теж здається, що навіть якщо гра буде на рівних, ну Блейзам просто значно легше камбекнути. Просто одне якесь РП рандомне, або охорону це. Ти програв бійку одразу після цього. Тут дуже потрібно якось контролити цього войда, але як це зробити? Ну добре, у вас буде можливо якесь класне торнадо по цьому войду в хроно, що в принципі дуже складно реалізувати. І панда можливо в якійсь хроні вона зможе заявулити войда, але ну це ж буде не завжди відбуватися, розумієш? Це точно буде не завжди відбуватися. Хоча ми бачили, що Спектра насправді може на початку гри, зараз почали робити її нові оці білди, барабани, там, манта одразу. І вона насправді непогано так може битись на початку саме. За рахунок якраз свого дезолейту, оці три ілюзії тебе теж б'ють дезолейтом. Тому, можливо, вони зможуть якось адекватно побитись. До того ж, не забувай, що це мідовий тайнік, і мідовий тайнік не такий юзлесний, як цей тайнік четвірка. І він може дійсно почати сноуболити. Так, ну, побачимо. Тайні мідовий мені справді дуже подобається. Значно більше, ніж там на топі нападають на Бейонда, але він... Він в порядку, там якраз Спіріт зі ZQ під хвіст надавав, і той теж... Ну, у нього є купу регенерації, в принципі, все має бути в порядку. Спектра нападає знову на Бейонда, на неї кинули Трандерстрайк, Бейонду боляче, і він буде брати це ФБ для ZQ, ізі. Вбиває, правда, його дві крапочки у відповідь, але це все одно ФБ для EHOME Immortal. Шкода, звичайно, тільки що Спектра не зробила останній удар.
Ну, але вже як є. Ой, ось ще закотились на неї. Угу. Якийсь такий агресивний балдер був. Угу. Це точно. У мене чомусь втрати пакетів 2-2 в тебе є? Ні. Чомусь трішки є. Китай традиційний. Китайський сервер. Ну, нічого, поки що це зовсім мінімально. Сподіваюся, що воно пропаде. На нижній лінії тим часом Воїд, Кріпів, ну не так, щоб супер добиває, але на рівні з Спектрою. От, під Інвокером і Брюмастером, так розумію, не дуже приємно тут стояти. Але Джекіро намагається допомагати. Чим міг, тим допоміг, якось так. Ну о, так, така цікава лінія з цим Інвокером. До того ж, панда, бачиш, не пішов через другий спел, через пиво, щоб... Ну, збільшувати якраз атаку з цих спелів, які б кастував Інвокер. То це чисто така панда 1-3, стара олдскульна панда, яка б'є тебе з руки і клепає. Так. Центральна лінія взагалі все дуже рівно. 14-3 на 12-2. Там, мінімальна різниця по кріпах. Ну так. XAD підходить ще півтора пачки кріпів, зараз він... повинні вирівняти ситуацію. Там дуже великі атаки в них, бачиш, там і що у Тайніка майже сотня з цим Кюлінблейдом, що у Магнуса за рахунок Емпавера. Тому тут вже більше вирішує, напевно, саме анімація атаки і, напевно, все ж таки... Ну, хоча у Тайнік прикольна анімація, але що він повільно б'є, от це проблема. На топі Р-Спіріт трішки промазав, бо воно плюс щільною брилою своєю. Ролінг Балдером, і відповідно атака на Широ трішки захлипнулася. Ну, промазав той промазав, буває. Та, головне, що не скидив. То знаєш, що це бувають ерспіріти, які йдуть гангати, і просто промазали, закотились кудись під вежу, замість того, щоб в героя, і померли там. Це провал. Ну, слухай, 59-му на нижній лінії, боляче, баш проходить від Save Health і Time Dilation, є Брисфайр, до побачення, Save Health забирає його. Дуже добрий кіл. Там паралельно Дизраптора вбивають на топі. Так, бачу, Зікю теж відправляється в таверну. Розмінялися героями. Так. Ну, але знову дивись, панда помирає, а панді краще ж, ну, ми знаємо, наскільки цей герой вибагливий до свого фарму, ну, йому потрібні предмети, він не може просто, знаєш, натиснути кнопку цей Primal Split і бути корисним. Якесь торнадо було, незрозуміле, разом з клепом. Двокера, до речі, ДДшка, він намагається так, якось трошки прохарасити. Так, там на топі знову бійка, поставили кінетичне поле, але Р-Спіріт Тандерстрайк отримує, він помре, так? Він це помре, ізі кіл. Як бачимо, Тандерстрайк вже двійку, грає з ізі кіл без глімса. Так, кому він потрібен? Кому він потрібен, той глімс? Ну, він зараз на четвертому прокачає глімс, потім на п'ятому можна вже вирішувати або ще один Тандерстрайк, або глімс, в залежності від того, по ситуації, яка буде там. Так, тут вбили Джекіро внизу, забирають уже дві руни EHOME, і насправді вони заберуть, скоріше за все, три руни. На топі боляче Бейонду, але Ghost Shroud стільки, і він буде жити. Ще один телепорт, дивись, Джекіро робить телепорт на топ, вони хочуть максимально душити спектру, але тут є обсервер, і зараз побачаться, так, побачили Джекіро на топі. Панда тепер може більш агресивно почати грати. Ну, але вони просто бігають на варді і... Угу. Покотились. Це, дуже все виглядає... Покотились, так. Приречено. Не стомлено, але приречено. Так. Під шосту хвилину виходять за рунами і... Руна з'являється на боті. Ще є Аркейн руна. О, і Планет ну, підбере. І XAD, XHD. Просто на скюрі заховався на хайграунд. На топ іде телепорт від Пленета, він хоче цю руну магії реалізувати. Я просто відчуваю це, як він хоче її.
реалізувати. Ну, але його зараз теж. Вони можуть. Можливо, побачать. ZQ бачить, бачить Вокера, але вже пізно. Тому що. Ріп. ЗМП і. Хоча підхіл може. Підхіл пішов, а торнадо полетіло, і Вокер все ж таки робить цей кіл своєю руною магії. Зі ZQ відступає. Ну, хоча, дивись, майже змогли зробити кіл у відповідь. Блейз, будучи тут в меншості. Угу, так. 500 ну, бачиш, якби вони тоді з Жекіросом змогли якось вбити, а так оцей вард дуже багато насправді. Так. Угу. Зробив. Зіпсував. Зіпсував. І зараз розбивають вард. Поставив Сентрік тут Ерспіль. Тому цього віжена вже не буде. 500 золота, я хотів сказати, різниці між Некрофосом і Брюмастером. Угу. Але така ж сама різниця, подивися зі Спектрою і Войдом. Угу. Тобто, угу. Ну, не все так погано. Так. У Блейзів. У Блейзів явно не все так погано. Навіть я б сказав досить добре. Ну нічого, нічого. Тайнік. Що Тайнік скоро почне роумати. Можливо, він трошки вирівняє ситуацію. Хоча подивись, по суті, на дворці різниця 1000, це нічого. Це реально одна бійка, одна вежа. Тут б'ють Джекіроса або Дізраптора, не зрозуміло, хто кого б'є, варди, все підряд. Кентаврів тепер б'ють. Так, нейтралів, і таки помирає Каз. От, але паралельно і вард підфармили, і нейтралів трохи побили. Ну, за рахунок Глімса. Його вбивають, і повинні розуміти, що там є віжен. Тому що не просто так він ж його. Та там три обсервера, да, дуже такі агресивні. На топі, широ, тут є XHD, але ще телепортується тайні, тосик пішов, є МПшечка, колдснеп закінчився, і виживає Магнус. Ой, він регенку скастував, слухай, вони зараз будуть далі битись, там є РПшка. РПшка мане, трішки потрібно, дайте РПшку, буде. Є РП, чудове, по двох по спектрі, по тайні, по двох корах, 6 ківрам завозить, мінус раз, мінус 7 і шоковей дабл. Дивися, у нього досі реген руна працює. Дивно, що вона, до речі, не збилася від дисперсії спектри. До речі. Ну, це Dota 2. Розумієш? Він її точно бив. Ну, він її як БРП, що так. Він її точно бив. Тобто... Питання можна Габену написати в прямі повідомлення. Чому не збивається руна регенерації на Магнусі у грі Blaze Protect Reward? Ой, паралельно вбили Дізраптора, то десь він щось загуляв трішки. Буває. Буває. Ну, насправді ми так трохи з тобою знецінили. Не тільки ми з тобою, а всі ми знецінили цей матч. Але все ж таки хоч якась мінімальна вага в ньому є. Про те, що ми говорили, що супер, вибирають свого опонента. Отак. Слухай, я ж тобі кажу, це не матч вчорашній, там де був Пуч і Текіс. Це ще можна дивитись насправді. Тут має бути дійсно якась інтрига цікава має це бути. Може дійсно зможуть зараз EHOME якось почати сноуболити за рахунок тіні рандомного хаунта. Ой, я побачив ще у Брюмастера Helm of Dominator і... І заплакав. Трошки. Згадав вчора, грав на Бісмастері, купив домінатор на 18-й хвилині. Ми програли. Так. Смоки, що це на Вардос? Це були смоки на Варді? Вони ж поставили в центрі. Так. Подивіться, тут купа цих Варді. І тільки зараз прилітає кур'єр. Ой. А може він міскликнув? Ну, справедливості заради, я не бачив, де вони використали смоки, тому... Але якщо вони раніше використали, то там теж стоїть варт. Дивіться, вони йдуть битись на міді. Є Хроно, є РП, є Макропіра. Я не впевнений, що це хороше де. Там ще Войд викупував щось. Хороший! 100-40 тисяч деполи! Спектра сюди літає, є!
Макрапіра перетміщується спектра далі. Войд уже мертвий. Намагається вбити Каза. Каз скоріш все помре. Шейкоса в тайні залітає. Це 3 в 1 всього-навсього. Дізраптора, правда, там добиває Магнус. Але вони втратили вже 3 героїв. Магнус тут сам з Бейондом залишився. І... Магнуса проблема. Магнуса, так, проблем. Зараз ще дагер буде. ПО, Торнадо, РП, добре, що він його не скастував, насправді. Бо це був би зовсім провал. Ну, комбек, от тобі комбек. От тобі комбек, так. Класно закрили Войда. О, там вежа 20 здоров'я. Зламали, просто 20 здоров'я було. О, ще Іргенка з'явилась, Некрофос просто радіє. Знаєш, це як нагорода за те, що він зламав вежу. Такий, я вижив, та ще й вежу вам зламав. Але дивися, тепер вони використали, EHOME використали всі свої ультимейти, і зараз можуть Блейз просто піти в смоках. В них є Хроно, в них є РП, в них є, знову ж таки, купа магії від Ерспіріта. Їм навіть не потрібна та коса Некрофоса. Просто піти зараз в смоках, накрити когось куполом, можливо, за РП-шити. Чому би ні? У них насправді по демеджу навіть все нормально, тому що бачиш, Войд пішов через МОМ, в нього купа так спіду, і він просто бафається емпавером цим, і може нормально бити там в ці хрону, навіть без предметів. Головне не Магнус... підставитися під статік шторм. Так, так, і під цей, і під торнадо за лакріті, і колдснепом. І під Евеленч Тос. Тобто і під Avalanche Toss. І під Glimps на... І під Stomp Кентавра маленького. Тобто багато проблем, насправді, до Войда. Ну, їм потрібно в смоках це почати. І поставити Хроно просто першому, і все буде добре. Але вирішуючи пофармити, з Mask of Madness кидає на нього Магнус Empower, і він впевнено, переконливо йде до свого предмету. Дивися, першим предметом хоче збирати Blackened Bar. Ну, по суті, першим я не враховую Mask of Madness, це такий так. Перехідний предмет. Ну, бачиш, там його, ми от щойно з тобою казали, як багато там всього його вбиває, тому він вирішив БКБшку піти. Такий Джекіро, окей. Я заревілив смок. Окей, окей. Що це було взагалі? Такий Джекіро. Хлопці, що це було? Я не знаю, мене просто вбили з ультимейту. Так. Ну, Джекіро статовий герой, насправді такий. Ну, добре, що не Войд, який там під момом фармив кріпів поруч. Танік вже он викотився за наступною ціллю. Добре, що в нього досі немає блінка, а так би вони вже могли тут захопити, ну, перевагу по лісу навіть. Так, ехо шабля з'явилася у Магнуса. Ну, бачиш, Блейзи хочуть трошки пофармити, і в принципі це зрозуміло. У них дуже сильні лейт-герої, їм немає куди взагалі поспішати. Джакіро собі рашить Меказм, я такого ще не бачив, якщо чесно. Джакіро рашить Меказм. Це прозвучало круто. Ну чому? Можливо, і... хоча дивно, що це не збирає Некр традиційно. Нападають на планета, і коса не через косу зовсім. Там пана розклався. Так. У Некрофоса зараз можуть бути проблеми, бо він не може захілитись горшраудом своїм. У нього там 20 стіків, він дуже хоче натиснути. Ну хіба що він швидко це зробить. Кріпсують його, Avalanche Toss. Або просто помре. Так, він просто помирає. Айспас виходить сюди звідси. Там підходять. Войд підходить з Магнусом. Подивися, вони зараз їх просто затиснуть. Компанія підходить. Вони знають, що немає Магнус Пайнерс в квіту. Закотився. Дві крапочки. Спіріт напали на тайні. Помагають його зафокусити. Севен і... Макрапірку поклали. Спектра ультує. Купол витрачає все ж таки на тайні. Добувають його. Але статік шторм критичне поле по Магнусу, який хотів дати РП. В нього це не виходить. Підсумку це 2 в 1. Провал. Glimps. Крімсують назад Save Health, в нього немає, як відомо нам, уже РП, перепрошую, куполу. І просто хоча живий, але колдснеп. 2 секунди, 1 секунда підхілює, його Бейонд просто до кінця грає. Молодці, засейвали Войда. І це ще не кінець. А Некрас хто засейвить? Ну, тут якраз планета, мені здається, треба підсейвити. Дастами засвітили інвокера. І, думаю, він звідси нікуди
не зможе втекти. Як же довго його вбивають. Спочатку бігали за цим войдом, тепер бігають за інвокером по 15 секунд. Магнус в сльозах, якщо чесно. Вже двічі йому не дають скастувати РП. І він помирає. Йому дуже блінк потрібен, от серйозно. Йому просто потрібно з цією хошабулею пофармити блінк собі. Пофармити. І знову таки класний. І знову ж там класний такий статік шторм був паралельно хроносфері. От про Дізраптора забули, я вчора грав на Дізрапторі. Ну такий же класний герой, чому його ніхто не пікає? Та чому пікають? Пікають. Просто, можливо, не так часто, як інших, але мені здається, це герой. Не є. Мені здається, його просто навіть на пуш 4 можна спокійно пікати. Він досить такий сильний лайнер. Такий якщо зіскіл, грати через Counter-Strike. А, я знайшов віжен. Так. На пуш 4 ой, так хаста. Ми бачили на пуш 4. Хаста. Екстремум брали для Вельхіора, пам'ятаю, на четвірку Дізраптора. І, ну, не тільки вони там, здається, хтось з Азії теж брав його на четвірку. Хаста для Фейсіс Войда бігає, підфармлює собі лісок спокійно. Ну, у них все ще зберігається перевага. Тих 2000 по капіталу. Ну, дивись, от дивись, у них, ти правий, у них зберігається перевага, але перший, от, хто в них перший зараз по нетворсу? Це Магнус, 7500, і що? Він хоч щось зробив? Та ні, його двічі в статік шторм, якби. Ну чому? Одне РП було класне. Тому це перевага, насправді переваги не існує. Коли регенерацію не збили, РП було хороше. А, точно, тоді так. Тоді так. Але після цього взагалі нічого він не робив. Тому можна сказати, що насправді переваги немає, гра дуже така рівна зараз. Так, ну але як тільки він почне щось робити, думаю, вже блінк. У нього вже блінк. Вже блінк? За 50 золотих монет, одного кліпа треба добити. Але його зараз, вже його знову б'ють. Ні, ну вдвох навряд чи його зможуть вбити. Так, він виживає. Ботлом відхилюється. Заливає собі трішки мани. Прилітає блінк, імпклоу, кріт. Ну все, хлопці, я готовий. І одразу смок. А мани в них вистачить? Мани, так, в нього мало мани, я не розумію, чому. Чому? Я... Ой, ой. Ой, Дізраптора немає. А він такий, о, нема Дізраптора, все, я нарешті скасую. Так, слухай, це реально було головне зло, напевно, зараз. Для блейзів. Ой, це може бути класне РП. РП подвох, чудовий залітає, щоб вейв пішов. І мінус інвокер, 59-му не дають використати. Ще й нейтральну оцю урсу, домінаторну. І всіх повбивали. Не дали йому натиснути. Так. Я думаю, там не було сенсу навіть його натискати, бачиш, бо він... Мани вистачило більше, ніж треба. Він там переключався на інтові Power Threats. А, і все. І все зробив, так. Молодець, так? Молодець Магнус, нарешті. Його головного ворога вбили до бійки. Так, так, Дізраптор — це зло. Основна ціль. Це зло. Ну, хоча в нього вже є блінк, тому, мені здається, навіть тепер Дізраптор його не буде так сильно, ну, йому заважати. Він просто буде вже стрибати по факту, як бійка починається. То він же до цього просто намагався підбігти, знаєш, РПшнути, звичайно, Дізраптор тобі ніколи такого не дасть зробити. Тут смок від EHOME. На синтрічку. Хочуть помститися. Ну, вони знають, що там немає РП, немає коси, але там є виїхали. Футбол. Виїхали за Магнусом вже. Угу. До речі, у панди є Мідас. Тому це не буде ця юзлесна панда. Він, в принципі, як до лейта доживе, то там будуть непогані предмети. Щось має нафармити. На варді бачать Хелса, але там на Каза напали. Каза моментально вбивають, і пішов Глімс по сейф Хелс. Ну, трохи не точно. Так, тут закочуються дві крапочки, сюди вже байбек робить Джекірос, ЄМП Торнадо, під нього потрапляє Хелс, знову ж таки, Сенік Шторм критичне поле, але його прикривають, панда розклалася, спектра утягнула. Знову він підставився під цей прокаст. Чому він туди поліз? Не дуже зрозуміло. Хотів давати хрону, треба було обережніше йому зіграти. І Джекіро має всі шанси померти після байбеку, так? І його приголомшують до РП кінця. Немає. Там РП немає 14 секунд. От якби воно було... От зараз нікого не завозить Магнус. Бейонду досі боляче. Є клеп. Торнадо, ЄМП, черговий бласт залітає. Як боляче Блейза.
Ніхто не помирає просто. Але ніхто не помирає. Там РП, РП вже є, але мани немає. Ну, тільки на саме РП. Так, щиро? Його доб'ють просто без РП. О! Так. На ріг просто... наколов його. Так. Просто без РП добивають. Not bad. Ну, якби, знаєш, Sunstrike, мінус РСП. Молодець. Молодець інвокер. Планет красунчик. Сик, він два рази тут зарядив МП-торнадо. Завдяки ньому зловили, власне, воїна. Тому що він торнадо його підняв спочатку. І 7, і тип-аут, баш, коса, до побачення. Ну, як так? Ну, ти ж не саппорт, Тайнік. Ну, чому ж ти там знаходився? Ще й ріпером вбили. 70 секунд, це фрірошан. Немає там Primal Split'а, немає цього Тайніка. Хаунта немає. Це просто рошан. Саме так. Це просто фрі рошан. Жадібність Тайні його тут згубила. Хотів він добити вежу. Ну, він її добив, але за це 70 секунд відпочиває в таверні. Тим часом Еул з'являється у Ерспіріта. Спокійно тут цього рошана повинні добирати. Блейзи. БКБ вже є 10 секунд Фейслес Воїда. Ну це все. Це от у нього до цього моменту ми бачили, як він просто постійно помирає від стачок шторму і колдснепа з ЄМПшкою. Тепер у нього є БКБшка, тепер взагалі його не зафокусити. Хто там пробиває крізь БКБ? Та ніхто. Навіть ця спектра, яка може тебе бити дезолейтом, вона ж, ну, вона не буде. Якщо вона буде так підставлятися під Вайда, ти бачив, як її просто вбивають, як її магну знищує. Угу. Вона ще не може так розмінюватись. І вона, до речі, собі скаді вирішила зробити, щоб у неї було більше статів. Так. Цікаво. Ну, де Дешка з'явилася? Хоче переживати рівні? Хорону, яке буде на неї, яке будуть на неї ставити. Напевно. Напевно. Ой, де Дешка. Плюс ще скаді ж вона зменшує цей хіл, який ти отримуєш. Умовно, вона там, якщо вдарить один раз на Крофоса, він слабше буде відхилюватись. Мінус Т2 на топі. Взагалі її не дефали, ну, в принципі, логічно. Заставу забирають. Ну, спектрі потрібен ще час. Ось. Та й не тільки спектрі. Там всі хочуть мене таке враження підфармити. І... Особливо Дізраптор. До речі, Дізраптор з Вейлом, як тобі це? Це класно, я теж вчора грав з Вейлом, це супер круто. Одразу купуєш Вейл і просто. Але, ну я ж кажу, я грав на 4, то я максив Thunderstrike. І там просто знищення. Він ще взяв оцей талант на Thunderstrike шкоду. На 10-му, дуже сильно. Коротше, окупували EHOME Immortal ворожий ліс. Угу. Ну і бачу, розмінялись лісами. Їх чекають Блейзи в своєму, а EHOME такі, ні, ми туди не підемо. Ми туди не підемо. У Тайніка з'явилася ехошабля, блінк, і у нього зараз ДДшка в ботлі. Але битись, ну взагалі, мені здається, не варіант. Ну, звичайно, їх тут пушать, хотілося чимось би відповісти, але як тільки вони зараз підставляться, там одразу можна контрініціювати з того самого Магнуса, у якого теж є БКБшка. В них дві БКБшки, у Магнуса і Вайда. Як проти цих БКБшок битись, взагалі не зрозуміло. Чи тіні побачили, заявулили, одразу зняли йому ДДшку. Пішов батл, прекрасний купол, непогано, там торнадо знову від планета спектра ультує, намагається добити Тайні, Макрапіра пізно, але є вже коса, Ріпер. Просто ріп. Тайні вбили Ерспіріта, він на себе відволік увагу, зізікю. Був десь статік шторм кінетичне поле, але я... Не бачив, де це було. БКБ включає своє Магнус. Буде нарешті РП від нього Primal Split. Непогано, вони хочуть побивати всіх цих панденяток. Бласт черговий заряджає Інвокер. Але 59-й просто всіх панд. Панда кричить такий, та за що ви мене б'єте? Ні, не хочу помирати. Так. Чергове торнадо ЄМП від Планета. Ну класно грає він на Інвокері. От що-що, а Планет 240. Я вже ним захоплювався неодноразово. І Міран, пам'ятаєш? Міран, я пам'ятаю, що Дренчер. Ти захоплюєшся цим гравцем, але це їм не допомагає взагалі. На жаль. Андрій. Взагалі не допомагає цей інвокер. Ну він, зараз, він коли БКБшки з'явились, ну так, все, що може, він робить.
тут таке, так, нападають на Широ. Сайленс пішов від Ерспіріта. Підходить Бійонд, там є РП, якщо не помиляюся, так, є РП, при потребі його використають, але навіщо? Спектра намагається в лісі помансувати, Еул, і це мінус Спектра. Це анігіляція вже. Ну от серйозно, взагалі не зрозуміло, там так, біка на міді, хочуть дуже вбити цього дізраптора. Хороший я спас від Каза, ще й Макрапіра. Мені здається, що це підстава. Це якась підстава від Вейда була щойно. Ага. Він забайтив цього свого тіммейта Джекі Роса, піти з ним. БКБ? Ще й БКБ натиснув. Для чого? В нього немає мани на таймбук. Ще й б'є Тайніка, в якого є парму. Продовжує бити, непогано. У нього є Егіда, в принципі. Забирає собі руну магії. Болячі баші проходять. Евеленч, тос непогано. Сейф хелс досі не втратив Егіду, тільки продовжується. XHD підходить, в нього є РП, намагається вбити 59-го. А вбити його вже, того Бласт! Боже, він здоров'я. Досі живий! Там Ріпер паралельно в Тайніка Ріпер зарядили, але він не помер. Відродився вже Ріпер, боже, як це так все відбувається. І кудись не туди заштовхує. Все, панда померла. Брюмастера. Ну добре, хоч Тайнік не помер, тобто він Ріпер зміг пережити. Дізраптор хоче зробити тип-аут і зробив. І Тайнік. Тобто одна тільки панда і знову, здається, сфідив цим самоном 200 золота Джакіро. Одразу там був. Ну, я не знаю, Мідас, оцей домінатор. Мені здається, цей предмет вже не актуальний взагалі. Угу. Коли він ауру давав, це було круто, але зараз. Ой, перепрошую. Сподіваюсь, не було чути. Так, ну що. Тим часом внизу зловили Севені Тайні, який вижив перед тим. Зараз просто Ріп. Ріп. Помер ні за що. Просто ні за що. Де так, намагався десь так трошки можна? Під сплітпушити. Ну, сплітпуш. Наш, розумієш, а що їм робити? Купол, Спектра, Макрапіра, от вам ця комбінація, підходить Бейонд, Ріпера, правда, немає, але боже, як їй боляче стати. Сторм кінетичне поле, Спектра ще й ультанула, але це її не рятує. Брюмастер розкладається. Так, але ЄМП Торнадо, знову ж таки підходить мій любимчик Пленет. І воїна повинні вбивати під колснепом, але там айспас ні, таки його добивають. Молодці. Хороший кіл у відповідь. 393 золота для Пленета. Але... А тут прийшов ще один воїд рогатий. Зараз то, що робити з ним, не зрозуміло. От, от бачиш, от у Блейсів просто є два керрі, тобто по суті в них два керрі. І вони майже однакові по силі. Тобто, що і Войт може в соло там хроносферою виграти, що і Магнус з РП. І от ви наче класно побились, дійсно вбили цього Вайда, який так багато мав імпакту в грі. Але в них є Магнус, який також з Блекінбаром, з цим ультимейтом суперсильним. Що з ним робити? Нічого, не зрозуміло. А ваша Спектра вже померла. Ну... Я не знаю. Ну, то так? Сильні герої в разом. Інколи, знаєш, буває таке, що ти граєш, в тебе 4 саппорта і один кор-герой. І от в таких піках просто ти вбиваєш цього кор-героя, і ви такі, ми виграли. І вони побігли потім і поруйнували там вежі. А от в такій ситуації, коли в тебе два таких сильних і майже однакових по силі героя, то дуже важко, дуже важко. І... Бачиш, а немає навіть якихось спелів. З Мідасом і Домінатором. Так, так. Він, чи немає якихось спелів, які можуть затримати якогось ульти Віверни, знаєш, або там... Ну, щось таке, щоб крізь БКБ змогло затримати цих Магнуса і Вайда. А у вас дійсно Домінатор на Брюмастері з Мідасом. Там воно за ним вже виїхали, Магнус шукає цілі. Ой, Пленет. Він бігає по інвізу, просто його бачить, РП вдвох зарядили, мінус інвоки моментально, Брюмастер через косу Ріпер. Теж відправляється додому, 100 секунд. І Дізраптора теж. Влажний Дізраптор, за що така його доля спіткала важка? Ну він теж старався, ну але він що? Старався. Що він може вже 7E, зробити? 7E, TP out, EUL, якось так довго Airspeed, таке враження, він дивився не під себе, а десь далеко. А виявилося, що Тені так близько. Спектра ультанула. Дивний момент, вона намагається вбити тут когось, але вбивають її тіммейта, і вона зараз теж помре.
А чого вона ультувала? Окей, можливо, вона виживе, хоча це сумнівний момент. Намагається помансувати, зараз буде ще один дагер і так. Ну, тепаут можна робити, так. Тепауту. Габен не дозволяє її за базу вийти. Трішки. О, ну, до речі, якщо, я... Якщо камеру підводити до кінця, в самий кут, то потім з неї неможливо стрілками вийти. Треба натиснути десь на мінімапі. А, ні, я про інший баг хотів сказати. Це, я ж стрілками просто взагалі не користуюсь, то я не знаю. Цей, от зараз вже не можна, а то вчора чи позавчора можна було вийти повністю за карту. Тобто камера отак в куті не зупинялася, вона далі виходила, і там просто немає текстур. І там такі сусідні мапи, так? Оу, непоганий, це чого там критичне поле, але знову, знову завозить всіх. Магнус. Сусідні мапи, люди, що до амулетах стоять, подивився. Ну добре, я краще до себе повернувся. Так. Десь там хтось вищать і рейджать. Спектатор мод. Новий режим. Спектатор мод. Покращений. Покращений. Покращення ком'юніті вже сьогодні. Це... Просто люди, які дивляться гру, вони ж можуть будь-яку гру зайти, а якщо граєш і помер, ти ж не можеш зайти в гру. От просто нова фіча. Ви можете просто за край карти зайти, подивитися, що на іншій. Так, 20 секунд до Рошана. Там уже висів кур'єр Войда, але чомусь... Там ДДшка. Там ще ДДшка на нижній руні. Ой, побачили її. Магнус з ДДшкою. Ріп. Ріп Рошан? Чи ріп команда EHOME Immortal? Ріп всі. Чи інвіст. А можна було ще щось йому огидніше заспаунити? Просто інвіст з даблдемеджем для Магнуса. Він зараз підійде і РПшне всіх. Ой, подивись. Ой, пленет. Бачить. Потрібно ве... О, боже, як йому боляче просто розірвали. РП буде. В спектру РП. Ну, в принципі, теж погано, що й косу 105 секунд. Вона моментально байбекається. Широ. Залітає з ультимейтом. Підходить Хелс, в якого є... Купол, спектра десь там літає, намагається відступити, дізраптор теж викуповується до гори, Севен, і хоче вбити хоч когось, але там є сенс-рінг, стійки, і це все марно. Глімс по сейв-хелсу, непогано, БКБ, чую, там десь активовано, окей, дивимося, чи виживе спектра, вона на кліфі заховалася, вбивають дізраптора, сейв-хелс після байбеку. І він, от там він використав БКБ, тут тим часом Брюмастера під сайленсом теж добувають баші, мінус Брюмастер. І спектра єдиний, хто залишився дуже. GG. Ну, якось... Це було зовсім легко. Так, прогнозовано. Це було дуже прогнозовано. Ну, бо знову ж таки. Знову спектра біжить за карту. РП і хроносфера. Ну, що ти з цим зробиш? Вам, я ж кажу, вам потрібні герої, які точно контрять хроносферу. Віверна, Shadow Demon. Ну... Я не знаю. Просто пікають цього Войда вже місяць. Не можуть його законтрити, чи що? Ми, ну, постійно, бачиш, це важко. Ми постійно з тобою спостерігаємо одні й ті самі помилки, одні й ті самі ігри, одні й ті самі войди, які прибавлять тобі на голову, ставлять хроносферу, і ніхто нічого з цим не хоче робити. Абсолютно. Зате у вас є інвокер вексовий. Хоча навіть якби інвокер був, прокачував всі сферки порівну, і зарашив якийсь собі аганім. У них хоч би катаклізм був в БКБ в це. Я не знаю. Ну, звичайно, це дуже складно було б зробити, рашити аганім, але ну, інвокер нічого не робив вже в другій половині гри. Аналогічна ситуація з Дізраптора. Згадай, як він класно все там на початку робив, але як тільки з'явились БКБшки, все. Він не грає, немає героя. Тому, знову ж таки, ну, навіщо і... піка... Та. Блейз просто ви... якось краще почали грати. Вони там пару разів десь підставилися під цей так, ультимейт. Так. Ну, вони підстав... ну, вони підставлялися, поки не було БКБ. От, як... І Войд, пам'ятаєш, підставлявся, і Магнус підставлявся. Тільки з'явилось БКБ на двох цих героях, все. Вам немає, що з ними зробити. Ну... Так, саме так. Саме так, Владе. Не знаю, я просто... Це якось трохи так мазохістично виглядає. Для чого віддавати і Магнуса, і Фейслес Войда? Я розумію, що все не забаниш. Але ці два герої, ну вони ну максимально неприємні. І мені здається, навіть проти Дума легше грати, ніж проти цих... Так, напевно легше.
Слухай, дійсно, напевно, легше. Ну, не знаю, ну, давай вже подивимося цю другу карту. Uh-huh. Я думаю, вона скоро почнеться. Просто мені здається, що їм дійсно потрібно заблокувати, ну, когось з цих героїв. Точно. І мені здається, краще Войда, тому що під Войда дуже багато комбінацій. Прям дуже багато. Просто під Войда навіть можна пікнути якогось, ну, умовно, саппорта, який буде теж допомагати. От той самий Джекіра в них був. Угу. І він просто натискав спели в Хроно. Тобто там ми бачимо Дізраптора, який ідеально грає. Ну, він дуже добре грав, дійсно. І він нічого не може вже зробити потім, бо у людей з'явились БКБшки. А тут ми бачимо Джекіроса, який взагалі може нічого не робити по грі, але в нього є хроносфера, і він просто потім туди спели понатискає і буде корисним на рівні з цим Дізраптором. Ну, тому мені ще, здається, знаєш, Двайда потрібно ще заблочити. Проблема тут була ще й не тільки тому, вони ще й всі лінії програли, якщо глянути на 10-ту хвилину, там топ-3 нетворси, це все Блейзи. Магнус переграв Тайні, Некр має значно більше, ніж Брюмастер, Спектра Треш теж там просіла. Тобто проблеми були не тільки в драфті, але, напевно, і в тому, як вони лінії стояли. Ось. Тому що в них не такі, ну, не такі вже погані герої були для лейнінгу. Хоча цей Інвокер трішки викликав запитання. Ну, він не може задушити на лінії цей інвокер, так, розумієш? Так. Він класно від дефа грає, коли на тебе нападають, він це кидає торнадо, і ти такий оп, задефав свого там панду або кого, ну, дивлячись на кого вони стрибають. Але от далі потім він навіть скоріше псує, тому що він піднімає в цей циклон людей, і твоя спектра не може бити, твій панда не може бити ці секунди, поки вони там крутяться в цьому торнадо. І, ну, ти навпаки даєш гравцям якусь можливість, ну, там, щось там, знаєш, де інколи секунди вирішують. І от інколи дійсно ці секунди в циклоні навіть тобі гірше роблять. Бо одне діло, коли в тебе є, наприклад, ти кидаєш торнадо і після цього кастуєш метеор і бласт, і там всі потім згорають під цим метеором. А інше, коли ти просто їх піднімаєш в торнадо, бо це один спел, який в тебе є у саппорта інвокера. Ну, окрім там колдснепу, інвізу і ЄМПшки. Ну, тобто він же не зможе все скастувати, в нього просто кулдауни. Тому так. Мені, ну, не дуже подобаються ці саппорти інвокера. Так, йдемо на перерву, сподіваємося, що краще віднесуть цей Home Immortal до банів і не віддадуть знову і Магнуса, і Воїда. Друзі, ми до вас повернемося, як тільки розпочнеться драфт другої карти матчу між командами Blaze та Home Immortal. Залишайтеся з нами на офіційній українській трансляції Омега Ліги. Невеличка музична пауза, і скоро знову будемо дивитися Доту. We'll be right back.
Повертаємося в етер української трансляції. Всім доброго здоров'ячка ще раз, дорогі глядачі. Ми слідкуємо за Омега-лігою. Українська трансляція від WePlay. Best of 3. У нас формат зустрічі між командами Blaze та EHOME Immortal. Нагадаю, що це останній матч в рамках групового етапу Divine Division Азії. І ми слідкуємо за протистоянням, власне кажучи, на другій мапі уже цих команд. Вони для себе вирішують, який в них буде опонент в стадії play-in. Ось такі от справи. Владиславе, Магнус цього разу, як бачиш, є, тільки забирають собі його EHOME Immortal. Ну це добре, що EHOME взяли собі Магнуса, тому що ну, їм потрібно вигравати. Їм точно потрібно зараз вигравати. І я думаю, з Магнусом є всі шанси. Дивися, дуже класний, в них є вже ультимейт Трента Рути. Рубік, один з найкращих четвірок. Тому поки що ці всі герої корисні, знаєш. А от у Блейзів ми бачимо Тайніка. І можливо це буде Тайнік четвірка. Якщо це Тайнік четвірка, то ми знаємо, чим це інколи завершується. Угу. Тайнік четвірка. Ти знаєш, там був і Тайнік мідовий, тільки що і це не змінило перебіг подій. Так, було насправді дуже погано. Все дуже було погано. Але він там, знаєш, він пішов в той Тайнік, от попередній цей Тайнік, він, у нього була неправильна, інша прокачка. Він прокачав, він замаксив гречку, а інші спели в нього були по 1-1-1. Тобто це не оті Тайніки, які одразу максять 1-2, щоб у них на восьмому було 4-4-0-0. А цей, бачиш, вирішив піти в більш такого стандартного, можливо, через це він не зміг потім сноуболити з блінка. В нього блінк теж досить пізно з'явився, він вже потім просто бігав і нічого не робив. Тому що якраз сила Тайніка в тому, що ти швидко отримуєш блінк і ходиш, і всіх з прокаста вбиваєш, бо там занадто багато магічної шкоди. І тут з'явився Морф, це цікаво, до речі, Морф, на третій пік. Можливо, вони вже побачили, що їх точно не закриють якимось апаратом, тому що два саппорта є, і так вирішили нахабно його відкрити, але, ну, побачимо. І Бетрайдер, стоп, Урса, це мідовий Морф, напевно. А, ні, це може бути Урса мідова. Це може бути Урса Мідова проти Магнуса. І Морф буде на лінії. Ну, хоча Морф теж може, напевно, проти Магнуса нормально стояти. Якраз за рахунок своєї перекачки, скажи, купа армора. А я не помиляюся, Войд досі в піку? Ні, Войда заблокували. Ага, бачу, бачу, підблокували. Ну, окей. Тут дуже багато варіантів. Можна забрати всяких там тролів зараз, якого ще немає в бані. Фантом Асасін, якийсь Свен під Магнуса. От антимаг заблокований, ПЛ і... Свен під Магнуса мені подобається. Тому що тут вже є ульт Трента, це буде рут, плюс РПшка. Тобто дуже багато контролю крізь БКБ. І якраз Свен зможе всіх повбивати. Це а мені подобається погано. Троль більше. Я би хотів троль? Бачити протистояння Урса-троль, це цікаво. Ти розумієш, просто троля вже стільки разів контрили, що мені здається, команди в нього вже не вірять просто. Це постійно в Еулах літає, в дизармах стоїть, в ультимейті своєму. А так то герой, звичайно, сильний, потужний. Під Магнуса дуже потужний, дійсно. Хоча, що під Магнуса не потужно? Він, по суті, посилює будь-якого керрі-героя. Джейрокоптер ще є як варіант, тому що там є морфлінг. І джейрокоптер я б, напевно, заблокував. Щоб морфлінг перетворювався в нього? Ой, боже, це ж навпаки працює. Ну, так. Буває. Як тобі, до речі, моделька морфлінга? Моделька Морфіна, а що з нею сталося? Вона така сама калічна, як була раніше. Ні? Ну так. Просто я от зараз дивлюся на неї, на оцю нижню частину. Потім розумію, що ми... Його руки хвилюють. Руки? Ну, типу руки. Блокують все ж таки троля, забирають собі Слардара. Ось, там блокували Legion Commander і Vengeful Spirit. Цікаво, думали, що може з'явитися Венга на трійку. А можливо, вони думали, що це тайні трійка.
Ну, менше з тим. Це буде тайні четвірка традиційно. Слардар. Ну і що? ПА залишилася. ПА буде складно стояти проти Слардара. Свен? І хто, ще? Свену краще буде стояти, але він теж страждає насправді від нього трохи. Все решта заблоковане. Угу. Все решта просто, напросто заблоковане. Потрібен новий керрі-герой. Потрібно Вал, більше керрі-герої. Терміново потрібно випустити нового керрі-героя. Складно. Найкс ще є. Найкс? Точно. Я забув про Найкс. Але його Слардор башить по голові. Неприємно. Я не знаю, ну, розумієш, там і Урса, і Морфлінг, їм треба щось таке швидке. Дуже швидке, дуже швидке. Може якусь дровку взяти, але... Я думав про дровку, але все ж ти розумієш, Морфлінг на неї просто вейформиться, а Слардар стрибає з блінка. Хоча дровка нормально може пробивати через армор плюс сайленс є. Але мені здається, її тут не пікнуть, бо їм потрібен все ж таки мілі герой. Хоча дроу нормально б, напевно, лінію свою відстояла проти Слардара, але що далі по грі робити не зрозуміло. Ну добре. Бачиш? Добре. Бачиш, щось таке тямим з тобою. Точніше, ти тямим, але розумієш, що їй буде складно. Мені здається, ну просто, а які інші варіанти? Тут, щось... У Свена не хотіли брати, розумієш, тому що... Бо мілі, так. Його... Проти Слардера просто не хочеш мілі брати, але, я ж кажу, дроу, вона класна тим, що вона морфлінгу пробиває армор, але і Слардар, і навіть Тайнік буде просто на неї потім стрибати. Так. Ну, подивимось. Владиславе, який твій прогноз? Важко, так? Це все ж таки буде, до речі, мідовий морфлінг, а не Урса. Угу. Це буде і Урса, і Урса, і Морф могли піти на мід, в принципі. Чомусь мені здається, що це 2-0. Не знаю. 2-0? От дуже... Не дали, не залишили. Не залишили нормального кора. Да, та, не залишили просто... дійсно нормального керрі-героя. Я теж думаю. Тому що мені здається, просто другу рейндж потрібно брати, коли в тебе керрі-кор-герої. Ну, тобто, наприклад, офлейн і мід. Ну, можливо, ще інколи четвірка. Це рейндж-герої. Тому що, ну все ж таки, дроу — це не Terror Blade, знаєш, якому мені байдуже, хто зі мною грає, 4 хоч боти. Я Blade, типу, я такий сильний керрі. Дроу Рейнджер, вона більш на команду розрахована, вона підсилює дуже сильно якраз за рахунок свого ультимейту команду, і тому сама по собі вона, я не сказав би, що прям така сильна. Їй потрібна рейндж-команда, а тут вона в зв'язці з Магнусом, ну... Таке собі. А проти неї, подивися, проти неї просто оці от ненормальні герої. Урса, яке на тебе стрибає всю гру. Тайнік, який на тебе біжить. Морфлінг, який може вейформом в тебе влетіти. Він може перетворитись навіть в ту саму Дроу Рейнджер, скастувати гаст і вбити її. Ну, не знаю, мені теж здається, що тут вже має бути 2-0. Хоча Магнус, знову ж таки, Магнус. Можливо, він там всіх поперевертає, знаєш. Його вже починають тіпати. Ну, не знаю, якщо Магнусу вийде, якщо класно, дуже багато буде залежати від, от від цих трьох героїв з контролем ініціаторів. Бетрайдер, Магнус і Трент. Тобто, дровка має дуже багато, так би мовити, помічників, які можуть їй ці цілі приносити, вона їх буде розстрілювати, які будуть контролювати всіх цих мілішників, не давати їм робити, добиратися до неї. Тому шанс є, але думаю, що якщо якимось чином все ж таки до дровки будуть добиратися, то це, так як ти казав, на вейформі морф підійшов і дровка плаче. Бейонд отримує тут по голові трішки, але просто-напросто відходить. Поставили вже віжен команди. Так, тут ФБ, скоріш за все, не буде. Мені здається, просто дуже багато буде залежати від того, хто починає бійки. Тобто, якщо будуть починати EHOME, можливо, вони і зможуть якось, як за рахунок цього ласо рандомного, там десь вилетів з кущів, схопив, одразу мінус один зробити. Але якщо вони будуть більш пасивно грати, то їх просто задушать потім ці герої, які на них всі стрибають.
Ну і дивися, EHOME молодці, задушили тут свого опонента, як ти кажеш, відтіснили рунку, Слардеру півобличчя розбили, він перший тангусик вже змушений використовувати. Така втрата невелика, але неприємна. Ось. До речі, підказували в чаті про Сларка, ми забули. Була опція. Тоні Сларк? Тоні Сларк була ще опція. Так його Штайнік гнобить, він просто його з прокасту знищує. Навіть Шадоуденці просто засипав йому гречі на голову. Там у Слардера проблеми, слухай, два сповільнення, мінус кілька. Ізі. Молодець, ZZQ, ще й залишив ФБ для Широ, а дровці дуже важливий, от такий от початок хороший, тому... Слухай, поки що EHOME Immortal, ти знаєш, починає непогано. Три рунки забрали. Слухай, Андрій, це перша хвилина. Може змінитись. Ні, я просто так от подивився якось перед цим, навіть не задумувався, що в них стільки багато різного контролю. Танік четвірка, він нічого поки що не робить. Танік четвірка і все, так. Ще й бронзовий. Ще й бронзовий. Ооо, все. Так. От бачиш, у них класне сповільнення і лоза плюс стріли дроу, але Тайнік нічого не може зробити в цю секунду, коли вони починають бити вашого Слардера. Тому вони зараз можуть домінувати. Але далі що з рівнем буде, незрозуміло. Дивися, непоганий тос пішов. Майже вбили. Я дивився, майже там вбили тринта. Теж ніби якийсь екшон був, але на топі цікавіше. Майже вбили тринта, але майже не рахується. Він бігає з цим своїм бутсом спід. Тайні, що він хотів зробити, підрізати кур'єра, ну це якось так собі. Там вже у Трента немає дерев, з яких він може харасити, от в чому проблема. Тайні Старда цим тосом знищує, ось ще один тос, це має бути кіл. Опа, краш і побачення. Мінус пеньок. Підійшов померти. Класний герой Слардер, я колись багато грав на Слардері, треба поновлювати. Ти грав багато на Слардері? Ну, давно дуже. Ну, як цікаво. Багато. Ну, якихось там ігор, напевне, 30-40, може, і зіграв. Ого, нічого собі, не це багато. Але це було давно. І потім я почав грати на саппортах, і все, і моє життя стало стомлено приреченим. Look at it go потім, так? Та, look at it go і все. Моя еволюція просто зупинилася. Добре. Там ганяє невідомо хто кого, чи Тайні Трента, чи Трент Тайні. Такий досить спокійний початок. Що у нас на центрі, Владиславе? 16-7, 12-4. Трішки Магнус краще стоїть. Ну, вибачте, це Магнус. Це мілігерой. Мілігерой, у якого 100 атаки. Йому легше просто ластхітити. От і все. Так, а але внизу? Потім з рівнем Морфлінг має наздоганяти його. Якраз за рахунок того, що в нього буде купа. Ой-ой-ой, 59-му боляче, вгрився в нього сейв хелс, пленет, телекінезом під сейвом, використовує фейрік, в нього є ще й 7 стіків, каст, скоріше все помре, допалить його, ні, один удар, один удар. Там кашан від кріпів зараз помре. Тікати, сейв хелс вгризається в пленета, той використав вже свої стіки, потім відходити, телепорт зробив. І що? Паніка. Що? Жити? Просто паніка. Всі вижили. Всі вижили, ніхто не помер. Джекіро ТП аут зробив на базу. Пленет, що це тут стоїть? На XP? На XP. Угу. Лічить експу, так. Головне, щоб тобі Урса не настрибнула на голову. Трохи їм не вистачило, звичайно. Там стаки, там купа стаків було на Джекіро. То у Бетрайдера вже тоді, здається, просто Firefly закінчився, він не захотів вже за ним бігти. Ну і подивись, у Бета немає навіть чобітка, йому потрібно, щоб у нього був цей Boots of Speed, щоб він зміг за рахунок бафа Firefly випалювати цілі. Так. Там, можливо, зараз знову Тайні спробують, тобто Тайні спробує через то зубити Трента цього.
шукає, десь бігає, шукає. Але там руни, там 5 хвилин, 5 хвилина, зараз будуть руни. Магнус побіг на хасті. Магнус вже на хасті тут. Може бути проблеми. І це треп. Там Тренту боляче біжить, Магнус, нього немає РП, нього немає РП, він просто під Евлич потрапляє, нього немає 6 рівня. Але все одно Бейонт може постраждати. Краш, є краш, але дрівка, як там нас писали в чаті, дрівка його розстрілює. І це друге вбивство для Широ на цій мапі. Трійку Бейонда вбиває. Хороша ротація виходить від Магнуса. Ну, хаста, класно. Так. І він ще й... Стоп. Він ще й баунті забрав. Так, він ще й баунті забрав. По дві руни. Так. По дві руни. До речі, там Рубік на нижній лінії. Нападають на 59-го. Флеймбрейк, не найкращий флеймбрейк. Сейф. Save Health, його спалили просто, і каз, каза теж просто добивають. Там стаки, там по три стаки було на палму, але кажан згорів. Так, кажан згорів, ну все одно, він отримав досвід за обох. Ну, звичайно, круто, що вони пили Урсу найпершу. Дивись, там знову руна. Просто Магнусу... Дота хоче, щоб Магнус виграв. Спочатку хасту йому дала, тепер в нього регенка. Що це таке? Ну, Магнус. Це Магнус. It's a magic. It's там a паралельно, magic. До речі, вбили Тайніка на топі, коли вони билися в Зурси. Щось mm-hmm. ніби хтось ще третій помер, я не міг зрозуміти, хто це був Тайні. Ну, Дроу Рейнджер 300, поки що лідирує. Досить така класна в неї лінія. Взагалі можна сказати, що вона там кайфує. А коли ти вмикаєш капітали? З першої хвилини? Ні, ну десь, не знаю, по-різному. По-різному? Тому що ми тут мали таку розмову і з WePlay, і він мені сказав, що, на його думку, кріпстати вже не настільки актуальні, як колись. Ну, чомусь. Ну чого, до п'ятої хвилини можна ще подивитись. Ну, до п'ятої ще хвилини можна, так. Бо я переключав завжди на десятій, потім на восьмій, тепер думаю, що та п'ята, шоста, це вже... Пора. Можна взагалі байбек статуси показувати. Байбек статуси показувати всю гру. Там Урсу, зловили, п'ятий рівень Урса, починають випалювати її. Ой-ой-ой, бідна Урса. Згоріла, просто згоріла. Ведмежатку, так. Але 59-й помре. І це кіл для Тайна. Місію він виконав, дивись, він зонив, і Дроу Рейнджер паралельно пушить з катапультою. До речі, я тільки зараз пам'ятаю, що Дроу Рейнджер. З катапультою все нормально, барабанчики собі планую купувати. Пленет на Рубіку гамселить також цю вежу. Який цей пленет, слухайте, дайте йому нормальну команду якусь OG. Він там буде, я впевнений, розвалювати. Дуже мені подобається, як грає він. Так, я думаю, вже всі це зрозуміли, що... Так, пленет дуже хороший. Пленет 240, друзі, чуєте? Пленет, це хороший гравець Dota 2. Ні, ну справді, ну молодець. Ну, подивимось, як він буде тут викрадати спели. В принципі, можна використати СП з Джекіро. Може, цей Джекіро з хастою так смішно льдає, цими крилами махає, як скажений. Так. Та ці крила занадто якісь великі. Оця імморталка. Так. Ну, порівняно з іншими його крилами, ці занадто великі. Ну, я не кажу, що це погано. Можливо, насправді так і має бути. Це як от Бонік, пам'ятаєш його стандартна оця моделька? Там, де в нього лук, просто два пікселя якісь. От мені завжди було цікаво, чому у Боніка лук такий маленький, а у якоїсь Дроу Рейнджер і Верки луки, як її моделька майже ціла. Немає пропорцій якихось. Так, ну вони продовжують, дивись, продовжують пушити бот. Болт залітає, телекінезис, дровку фідять. Дровку просто фідять. Фідя дроуку, так я взагалі не розумію, навіщо на топі паралельно Слардара зловили, є краш, він тепер аут робить, чи встигне? Ні, не встигає. Пленет. Зробив телепорт. Так, друзі, це розібрався. Саме він. Це саме вау! Він розібрався телепорт, і на боті, і на топі розібрався. Просто він зараз тут розбирається зі з командою Блейз. Урста 5-й рівень досі. З сейдж-маскою бігає. Ну, фейзи сейдж-маска. GG, можна лівати. Ого, на другу. Ой, на третю вже. На третю, так, на третю. Ти бачиш, ну, поки що Урса взагалі нічого не робить. Я мав відчуття, що...
помилку зробив з предикшеном на 2-0. Ти викрутився. Ти мав перечуття, що ти зробив помилку на предикшен. На предикшен. Це дуже важливий момент. Так. 10-та хвилина. Рунки. Уже забрали дві руни Radiant, а внизу повинен забрати Широ дві. По ідеї. 59-й. Важко йде. Зараз, по суті, у Блейзів вони і харду свою програли з цим Слардером, і легку лінію теж вони програли з Урсою. Нічого немає в героїв. А там Магнус, який бігає в смоках, до речі. Вони зараз щось пробують вбити когось в лісі з пленетом, у якого Ершок на трійку. Зараз побачимо цю анімацію кумедну, як Рубік стрибає. Рубік? Ой, трохи щось підсікував, махнув, але ні, він зачепив. Зачепив непогано. Є РП від 7E, побачили там, що є ще й Тайні. Мінус Джакіро. І дровка просто мультішотом всіх розстрілює. Бейонт вирішити. Пленет, живий, будь ласка, ні, не помирай. Пленет. Кайтять Урсу, сповільнюють цих стріл. Угу. Урсі стало страшно, потрібно тікати. Ну, так, класно. Пленет виживає. Пленет виживає, але там Дроу Рейнджер його засейвила, звичайно, ці стріли. Вони вже дуже сильно сповільнюють третього рівня. 48%. Насправді це імба просто. 48%. А на четвертому 64! 64! Ну, правда, триває півтори секунди, але все одно. Молод, тебе... вона ж б'є, ну це по суті, якщо вона автоатачить тебе, хіт і не ран, то ти, ну, постійно сповільняє. Та там можна навіть не хіт і не ран. Достатньо просто натиснути. Просто стояти. І вся, і просто бити там. Ну так, трошки відбігати треба все ж таки, бо Урса рано чи пізно добіжить до тебе. Угу. ДДшка на вертіоні. Морфін викрадає ДДшку. Відштовхнув Магнуса. Ой, ну слухай. Поки що все на користі. Хвилився, вітай спасу. Not bad. В нього є ще й телекінезис. При потребі Макрабіру дає телекінезис, але не застане. Каза, тяне час. А він на цьому, він на спринті тікає. Бачимо, у нього ж спринт. Ай-яй-яй, його бачуть. Розів Хейс. Тікай! Тікай. Будь ласка, ні, його бачить. Знову спринт. Барабани. Що він там викрадає? Ні, перекачку. Але не сьогодні. Окей. Ну, вони на нього трішки багато часу потратили і паралельно вбили Тайні знову команда EHOME Immortal. Але Ласо, правда, використали і Overgrowth. Ого, на одного Тайні. Нічого собі. Ну так, щось... Можливо, вони і Урсу хотіли вбити. Але бачиш, Урса побита, вона відходить на базу. Можливо, Тайні підставився за неї. Так, напевно, так і було. Владиславе. Напевно. Ми просто були дуже захоплені цим, цією втечею Рубіка. Так. Це його перша смерть, до речі. Not bad. 1-1-6. КДА Бога. Так? Але все ще може змінитись, насправді. Ти знаєш, от... Ну, так. За Drow Ranger, наприклад, зараз вийдуть всі герої, б'ють її два рази. Тобто зараз один раз, потім вона відроджується і одразу знову через смок і все. З неї дуже багато можна і досвіду забрати, і золота. Ми бачимо, вона друга по нетворсу зараз, але Морфлінг від неї відстає на 800 золота якихось. Це, ну, це не дуже багато насправді. Угу. Так, смок. Смок йдуть в смоках. Що там у Магнуса? У Магнуса має бути вже шабля, так, і 1400 золота, скоро буде блінк. До блінка ще можна битися з ним, а далі вже дуже складно буде їм, Блейзен. Так, ну що, Макарпіру тут постелили, хочуть відпушити трішки Блейз. Але дровка просто гамселить вежу, у вас немає протектора, і вся Файні. Атака Avalanche, непоганий, Обергровс, 59-й, мертвий, мінус раз, мінус два, флеймбрейк ще летить, є ласо.
Ну, це ж крономорф. Це крономорф. Не зорієнтувався. Відкидається тут мультішотом. Овергровс хороший від Дайвали. Надто далеко задайвали. Дабл від Широ. Так гарно почали, а завершили за упор. Ти знаєш, мені здається, Блейзи теж забули, що це кажаноморф, і вони такі, ну що, ти зловиш ласо? Буде ласо. І вони такі за цим морфлінгом йдуть, а він потім такий оп, розвертається і просто відходить на новій формі. І вони такі, а ми думали, буде ласо. Буває. Так. Урсу зловили в ласо. Зато РП. І навіть Р. Вау, отак от просто. Два ультимейти, не... ну можливо і правильно, щоб цей Урса знав своє місце. Звичайно, правильно. Хай він буде, ну це ж по суті... Принижений Урса просто. Принижений Урса, так. В сльозах. Ух, цей ведмідь. Лінза. В планета з'являється Широ. Як же ще класно насправді оцей Arcane Ring підходить? Просто 10 інтелекту, 2 броні. Знаємо, що дровка завжди має проблеми з маною, і це для неї із виживанням, власне, цей предмет ідеально просто їй підходить на першому тірі. У неї вже є монта, починає, до речі, теж собі робити дагер, розуміє, що їй потрібно тримати дистанцію, буде... Скоро почнуть на неї стрибати. Там почалась бійка, зловили тайніка. Урсу задізейблили. Мінус тайні. Плент намагається відступити, але там гаст від Широ. Севен і залітає сюди. Сейв також помирає. Не знає жалю уже Широ. І тріщить, поки що команда Blaze тріщить. Не можуть вони реалізувати своїх героїв. Морфінг там відчайдушно фармить на топі. В принципі, в Морфато непоганий капітал, але... Але що він один зробить? І ще розумієш, якби він робив собі якийсь Ethereal Blade, що мінус один одразу. Завдяки Лінзі досягають його, Overgrowth не пожаліли, Flame Break, і Широ просто знову таки його розстріляв під своїм Frost Arrows. Так от, якби він хоча б робив собі якийсь Ethereal Blade, щоб одразу можна було застрелити того самого Рубіка або Бетрайдера, а так бач, він робить манту, щоб знімати сайленси. І рути. До речі, Дроу Рейнджер зловили, вона тут залишилась чомусь сама, вона забула, що вона грає проти героїв ворожих. Кає. Чисто здоров'я. Але вона вижила. Манта її врятувала, айспас, Рубіка затримали. Рубік викрадає айспас у відповідь, чи зможуть його постелити? Ні. Просто Avalanche Toss добивають. І, ну, врятував собою, ціною свого життя, Широ. Так, Seven E хотів когось завести, у нього не виходить це. Є РП, в принципі, в Магнуса, і хоче б... Все є, дивись, і Блінк, і РП, можна зараз дочекатися Рубіка і йти в смоках. Але, бачиш, немає мани ні в кого з команди Blaze, Хоумів, тому їм потрібно просто зараз ману десь собі оновити. Купа нейтральних предметів повипадала. Знову імклов для Магнуса. Чому би ні? Чому би ні? Метеорчик є в ZZQ. Ловить його Урса. Ну, важко йде. Сканують сяйво. Цікавий скан. Окей, бачить, що на центральній лінії. Тут смок. Смок пішов від самих Блейзів. У тайника є блінк. Він хоче когось прокаста вбити. І вони зараз знову побачили Дроу Рейнджерцю. Чи вони байтять? Вони байтять. Магнус байтять. Він в позиції. Але його бачить. Тут смертно не забайтили. Його просто виспакнули. Тайні теж бачили. Він, ти ще бачив, як він його протаранив спочатку, а потім назад з гаста, і його знову потім телекінезом повернули. Просто кидаються камінням. Тобто, по суті, не один одного бачили. Морфа зловили під РП, пішли стріли, але він перекачується. Мантас, Кювер, непоганий Обригров, Сморфлінг, боляче йому дуже. Це мінус Морфлінг. Як класно все зробили. Тут Ехомі Мортл. Момент відіграли на всі 100%. Метеором добивають тут вежу із удару Ехошаблею.
Ну що, мінус Т2 виглядає на топі. Я не бачу, як тут захищатися. Та чи ця гра взагалі насправді вже виглядає приречно дійсно. Тут занадто багато вони віддали EHOME. І, ну, от Урса неспроможна зараз битись. Цей морфлінг теж, ти бачив, як його щойно просто... Він хоче зняти з себе сайленс, натискає манту, його одразу в рути. Скювер, потім телекінез. Занадто багато всього в них. Так. Шоковень, все. Все, що було. А що у Слардера? Слардер, можливо, буде рятівним таким героєм. Сумніваюся, хоча зараз непогано вбили Рубіка, от тобі і Слардер зініціював через Брінк оце от вбивство. Ну, якщо так. Там ще побачили Дроу Рейнджер, вони побачили Дроу Рейнджер, зараз в нас спідить. Байбек одразу від Рубена. Айспас непоганий. Ну, Дроу Рейнджер широ. Він помирає, Рубік прилітає вже пізно, залітає метеор. Ласо зловили морфа перекачаного. 1200 здоров'я його просто вбивають за секунду. Байбек, Дроу Рейнджер робить. Ого. Там Магнус, до речі, теж досить таки був битий. Але бачиш, не вистачає. І тренд байбек зробили, три байбеки зробили. Зіб'ють тайні ТП, ні, нічим збивати ТП. І біжуть за Бейондом. Бейонд на... Він під своєю ультою, просто під маркою. Під Корзів Хейзом просто помирає. Ну слухай, от коли вони вбили дроу, все було так класно, але Морфін через те, що Вейформ туди зробив, його просто в ласо одразу спіймали і вбили. Там паралельно ще Урса вбивала Магнуса, і вона майже його вбила, але от якраз через те, що Урса програла свою лінію, бачиш, в них різниця в нетворсах 4000. Якби у Урси був хоч на один предмет більше, вона вбила цього Магнуса спокійно. Бачиш, у неї зараз просто навіть немає якоїсь синджин'яші, навіть немає на 21-й хвилині. Максимально така... Сумна Урса. Та, Урса трошки сумує. Ну, що зробиш? Присумувала Урса, але таке буває. 10-22, 8 тисяч попереду EHOME Immortal. Вони забрали собі Егіду для Дроу Рейнджер, яка байбек робила. І вона хоче зараз максимально познищувати вежі ця дровка. Тому що, ну, я думаю, що є ще шанс у Блейз в цій грі. Так. Дроу вони можуть вбити, але просто що далі робити, їм потрібно буде якось одразу відступати, відбігти кудись в різні боки, щоб їх не зловили. Тут йде смоук від EHOME, у них є всі ультимейти, у Дроу Рейнджер є блінк, тобто вона навіть може почати з цього блінка плюс сайленс. 59-й вже перший стрибає блінк, але Тайні встиг відблінкутися і не зловили нікого в ласо. Флеймбрейк летить, але Фреймбрейк тільки допомагає відступити РП від Севені по двох саппортах. Ненте, не найкращий РП, як не хотіла. Айспа залітає, макрапіра хороша. І тут Бейонд краш по трьох, мінус Магнус. Еволанч хороший від Тайні, контратака. Зловили в ласо, але цього ж буде достатньо. Мінус Бейонд, даблкіл від... Камбек! Це камбек Широв. Помре зараз, Петрайдер викуповується. Для чого всі ці байбеки? Для чого всі ці мільйони байбеків робили EHOME Immortal? До цього Широ зараз помре. Це трипл кіл для Морфлінга. Дровка мертва двічі, і в неї, нагадаємо, був використаний байбек. Як класно тут відступили спочатку Блейз, а потім контрініціювали. Краш від Слардера по трьох. Класний айспас, чудовий просто айспас Макрапіра. Ну і дивися, РП просто було. Занадто далеко воно було. Занадто далеко і, напевне, не в тій цілі. Це були два саппорти. Бачиш, навіть вони ж просто не померли, навіть ці саппорти. Він в них якби перевернув їх на спину, а що далі? Його задізейбли, одразу його команда була занадто далеко. Що, це що, вони... що 2-0 і все? Це я якісь максимально... Слухай, це... Ну, я не хочу... якісь теорії... Ти знаєш... 3-2-2? Змов, теорії змов, але ну що це таке було? Ну, знаєш, після цих історій... Поки що не GG, в Азії. З 3-2-2. То, звичайно, тепер кожна гра буде під такою лупою розглядатися. Але, ну, не дуже схоже це на 3-2-2, якщо чесно. Мені особисто. Це просто якийсь фейл дикий. Ну, от зараз вб'ють вони цих саппортів. Але...
Але ви втратили... Але, подивися на нетворси просто Блейзів. В них тепер вже у корі однакові нетворси з Магнусом і Дроу Рейнджер. Це ті герої, які просто знищували їх ще 5 хвилин тому. А все через те, що ви от, двічі, по-перше, побайбекались, купу нетворсу втратили, потім оцей дайв незрозумілий кудись, де він кастує CRP, і команда не встигає навіть туди добігти. Хоча у вас просто від дефа ідеальна бійка. Ну, просто ідеальна. У Дроу Рейнджер була егіда, ви просто стоїте, б'єте ці вежі, вони є блін, тобто вона навіть зможе якесь щось від ухилитись від чогось цим блінком. І потім Магнус просто контрініціює свого блінка і РП. Кудись бігти, я абсолютно так, все не розумію. Так, далеко побігли. Все почалося з того, що Бетрайдер застрибнув, нікого не зміг зловити, кинув поганий флеймбрейк, яким ще ворогів далі від себе відкинув. І я вже думав, що вони зараз відступлять, і тут стрибає цей Магнус. Дає РП, але знову ж таки, команда далеко. І все. А далі вже почалося те, що ви бачите. Ну, відіграли, окей, відіграли. Скільки Home Immortal? Близько 5 тисяч там. Точніше, Blaze. Близько 5 тисяч зараз у них залишилося переваги в Home Immortal. І близько 7 по досвіду. А що нам каже Dota Plus? Dota Plus нам каже з 33 на 67 на користь EHOME Immortal. Все ж таки мають вони шанс ще в цій грі перемогти. Навіть Dota Plus не вірить в те, що вони зможуть закинути з Магнусом цим. З такими героями там. Так. З Магнусом, з Овергроузом, з Ласо і Дровка, яка по цьому всьому стріляє. Ну що, ще один такий якийсь невдалий напад, і ця гра буде в кишені команди Blaze. Просто морф уже небезпечний. Лінка. Уже так просто на нього не застрибнеш з ласо. Треба додаткові маніпуляції виконувати. Так. Ну, є Еул в Бетрайдера, тому... Ну, слухай, там на реакції ти встигнеш натиснути манту і вейформ одразу. Якщо ти побачиш, що прям він на тебе летить, і в нього є чим збити. Там зараз буде спроба на боті вбити, привіть, вони в інвізі вбігають. У Магнуса Сільверу, до речі, є. Тепер вимикає пасивку Слардар у Урсі. Так, обмальовує щось. Тут Магнус думає, що вони в їхньому лісі. Але там немає людей, люди просто хочуть спушити вежу. Тренд Протектор, Лівінг Армор хілить, але не вихілює. 15-й рівень потрібно взяти талант. До речі, це лише друга вежа. Це лише друга вежа, яку знищили Блейз. Ось зараз на топі. Т1. А Широ тим часом знищуєте два на центральній лінії. І не захотіли якось дуже. Джекіра побачили. Просто поспамили на нього. Ой-ой-ой. Побачили на руні цього Джекі Роса, і він помирає. Під центрячок завезли? І все. Ріп. І одразу смоук від них. А він там був і на цьому центрі, я зрозумів. Я думаю, як він його зловив. Там два центрі стоять. Там одразу смоук від них. Вони знають, що Джекіра немає, хочуть побитися. Є РПшка, бачать цього Урсу. Дуже хочеться вбити Урсу, але Урса не ця. Не така наївна, вона не Урса піде далі. Урса непроста, вона розуміє і відчуває, що не все так просто. Там тим часом Магнус. Чекай, вибілд на Урс. БКБ? Угу. Ну, чому би і ні. Там на боті. Чи зможе він зробити типу тайнік? Так. А, у бета немає Firefly, я думав, що він на Firefly там літає. Щось. Що, тільки з'явився? Так, був кулдаун. Там декілька секунд. Смок. Смок від команди Blaze. Відчули силу, сміливість. Проявляють. Вони знають таймінг Рошана. Знають, що там залишилося всього-навсього декілька секунд. Чекнули, побачили, що немає. А Рошан то з'явиться через скільки? Через 1 хвилин 20 секунд.
розставляють свій віжен в ворожому лісі, блейзи. Ще один сітрячок. Чекають. Вони хочуть, щоб хтось сюди забіг нарешті, хоч когось вбити, але вбивають тільки кур'єра нещасного. Який летів на розпіт. Так, ну, не долетів. Тепер розуміють, Immortal, де знаходиться ворог. О, БКБ. Ти бачив? Ні, що? БКБ севенілитись тут. Тайніка зловили? Зловили Тайніка, непогано. Його тут повинні вбивати. І він... Метеорик, це по таймінгу, так, Тайнік мертвий. От, але цей Blinking Bar 10-секундний. Це дуже сумно. А от що значить, так, коли постійно перекладають, напевно, постійно предмети в інвентарі. Напевно. І просто попутав. Ну, буває. Напевно, Блінк хотів використовувати там часом в ласо зловили Джакіро. Непогано, Джакіро, чи буде жити, в нього є ще механізм. Грасп заряджають, пішов механізм, і він мертвий. Ну, таке. Таке собі. Ну, ти знаєш, тут вся гра Джакіро така. Страждання, біль і смерть. 15-28. Ну от в цій грі з'явилася інтрига. До того все було так ніби, ну окей, зараз 1-1, третя карта. Залили Блейз, не змогли реалізувати свого Урсу. І тут один мув від EHOME Immortal дарує в цій грі інтригу. Так, дійсно, EHOME тут подарували, по суті, цю інтригу. Рошан паде. Так. Джакіро за 3 секунди буде. Треба робити телепорт уже. Вони йдуть сюди, вони йдуть в Рошпіт, Блейзи. Так, Рошан ще 2000 здоров'я залишається, потрібно щось робити. Тайнік кидає палицю свою, ну заходьте, непогано, хто забирає гіду, все ж таки Широ забирає гіду під кінбаром, але там вивезли Савіні, він використовує непогане РП, є Обергробс від ZZQ, стрибає сюди XHD, вбиває Трента, Урса дуже побитий, Савіні намагається вбити Тайні, там вже Друбіка забрали, Тайні добивають, стояла просто... Ця дробка, і на вейвформі Магнус все ж таки встигає тепаут зробити. Вау. Все одно бійку виграють, там це ще не завершилось. Бейон на річці зловили. Урса не померла, ти бачив скільки в нього взагалі понатискали, в нього все пішло. Він просто стояв потім ще в цих рутах Трента і, ну, круто. Круто. Це при тому, що Рошан був, по суті, ехоумів. Ну він досі не 2 в 2 в підсумку, якби ще тут Слардар не помер, було б взагалі все чудово. А так от тут Слардар ще підставився і 2 в 2. Ну але, EHOME цього домоглися, в них є Гіда. От, і вони зараз можуть йти спокійно, пробувати заходити на хайграунд. Дочекаються РП, напевно, там сир є в Магнуса. Дочекаються Овергроузу, важко, розумієш, надто багато... кнопок є в EHOME Immortal. Занадто багато. Сильних кнопок. Контролю, так. Занадто багато просто контролю. Ну, я не знаю, ще Draw Ranger там собі купує скаді. Просто скаді. А чому би і ні? Всі будуть стояти на одному місці. Просто... Так в неї є ці стріли, Урса БКБ натискає і ігнорує, а скаді вона не зможе ігнорувати, бо ну, вона пробиває крізь БКБ. Так, 10 тисяч. Повертають собі ту перевагу, яка в них була. 10 по капіталу, близько 18-17 по досвіді. Ну і їхній шанс перемоги зростає. 22-78. Так. Шанс команди Immortal. На топі залишилася остання Т2. І було б добре її, власне кажучи, допиляти. Я, ти знаєш, дивлюсь цю гру і розумію, що... Якщо зараз EHOME виграють, то Магнус ну точно має бути в бані на третій карті, ну... Ну мають його заблокувати, ну занадто багато він робить з собою. І він просто неприємно, неприємно проти нього грати. Так, пішов Firefly від Бета. У Бета, до речі, є гем.
Що там у Слардера? Слардеру дуже потрібна БКБ. Слардера побачили. Чуть не зловили його, але він відійшов. Ну він майже до фарми БКБ. Йому справді залишилося якихось там 700-800 золота. 800. Зовсім небагато. Рубік тепаут робить на бот. Ну, рунки збирають, і рунки обидві забирають EHOME. Точніше, 4 всі. Всі руни забирають EHOME. Але контролювали одну заставу Blaze, тобто вони все ж таки досвід отримують. Все одно є ще шанс. Є ще порох у порохівницях команди Blaze. От Слардеру дуже потрібна БКБшка, але не де її взяти. Всі кріпи померли під базою. Далі страшно виходити, а от... І зараз їх просто вже будуть піддушувати. Урсу, то... підняли телекінезис. Є метеор, але... Ні. Він просто енрейдж використовує, скасовує метеор, просто тренд протектор. Дуже хочуть побитися хом, бо в них є Егіда. Якраз тут ще дві катапульти по міду б'ють. Але теж розуміють, що як тільки вони підставляться, там може тіні застрибнути і тосом просто жбурнути когось на базу. Масло, зловили тайніка, намагаються його вбити, чи буде достатньо шкоди, тайні мертвий, під мультішопом помирає, його немає вайбеку, потрібно відійти, там тим часом вбили бета, просто XHD його зарубав, в нього немає вайбеку, 95 секунд не буде його, і... Морф, боже, як болючі дробці, Урс на неї стрибає, просто її гамсели в Морф після того Урса, є Овергровс непоганий, але Урса вризається в Трента, Трент також помирає, Широ потрібно відступати, байбек від Трента, Морф котиться сюди, є РП в двох корів, непогана дробка, намагається всіх вбити, але там уже Бейон дає краш, і бійка продовжується, дробці дуже боляче, і зіб'ють Кіду, ой, точніше, стоп, окей, вона мертва, і Магнус теж помре, а коли... В неї... А, в неї завершено. Стоп, а де? В кого? Так, Андрій. Поясни. Заспокойся. Все нормально. Так. Немає Егіди. Вона була у Draw Ranger, але її немає вже. Так. Окей. А коли її вбили перший раз? Мега камбек. Добре. А що я прогавив? Коли вона її втратила? Вона завершилась по таймінгу. Якраз вчасно завершилися Рубік, зловили його, айспас, краш. Як так? Чому? Ну от це дровка, це стратегія з дровкою, друзі. Так, починається стадія флейму. Хейту, флейму. Флейму і хейту. Так, або 3-2-2, або це стратегія з дровкою. Очікувано. Ну вони ж ніби непогано, і непогане РП було, і дровка туди стріляла, але цього недостатньо. Петрайдера дуже класно вбили, він ніби і вичепив тайні, і вбили тайні, але просто його морфіс там підірвав. І все. Ну це мега камбек. Це мега камбек. Мега камбек 2-0. Так. Я тут вже прогнози робив на третю карту піки і бани, а їх не буде просто. Вже обдумував, так? Стратегії, там, драфти. Ласо зловили у нас сейва, але він просто розвертається, на розвороті вбиває цього Петрайдера бідолашного. Якось не рятує. Пішов Вергофс, мінус Морфлінг. Мінус Морфлінг, і в тайні можуть бути проблеми, але він Евленч кидає. Магнус завозить тайні, тайні, скоріше все, помре також. Даблкіл від Широ, Каз телепортується звідси. Ну, знесли центральну лінію і Т3 на боті. Байбек скасовується. Ой, байбек, кажу, камбек. Камбек, ну не те, щоб скасовується, ну, так? Дивіться, вони 4 тисячі попереду EHOME. Ну, але в них вже мінус сторона і мінус Т3 на боті, тобто відіграно більше, ну, десь приблизно 10 тисяч по капіталу. Ні, ну Блейдс молодці, звичайно, вони дуже круто тут відіграли, таку погану гру для них, молодці. Морфлінг, тут морфлінг потащив за собою, по суті, оце мідовий морфлінг, який дійсно вбиває. Шукають, побачили, що побачили вони на цьому віжені Слардера, от я не знаю, чи він там краєчком. Ні, встигає відійти. У Слардера є вже БКБшка 10 секунд, а в нього ще й майже 2000 є додаткового золота. Зловили в ласо Слардера!
Ой-ой-ой, як йому боляче. Як йому було боляче. Удар, здається, був з Сільвера плюс Empower було. Та подивися, скільки атаки у Дроу Рейнджер. 335 плюс 196. Звичайно, йому там буде боляче. Це ще не кінець. Що, просто... Чому Урса стояла? Отак от просто ціли РП в підлогу, боже! Я... Ти бачиш, це чому Урса стояла АФК? Урса стояла АФК, це був байт на РП, розумієш? Дивні речі в цій грі відбуваються. Вони забайтили. В принципі, забайтили. Слардер пішов до байбека, зараз пішов байбек, дронку закинули, прекрасно. Чи буде достатньо шкоди, стрибає сюди. Дуже боляче Джекіро, його намагаються розбити. Слардер біжить за дронкою. Сейф хелс, два байбеки вже пішло. Джекіро також викуповується і приходить сюди. Морф намагається вбити Магнуса. Магнус мертвий, дронка в айспасі просто стояла. Слардера вбили після байбеку. Урса десь там вижив на базі, вбиває тренд протектора він, і тут добиває також Рубіка, мінус 3. Дабл кіл від Морфа, ну але два байбеки, і дайбек від Слардера. Угу. Ну але знаєш, Слардер вже своє зробив, у нього є БКБшка, тому так, звичайно, неприємно, що він витратив гроші на байбек, але в суті йому вже предмети там і не потрібні зараз якісь такі. А от те, що знову Блейзи змогли нормально побитись, вони віддефали цю нижню лінію. Правда, втратили вежу. Ну, але Магнуса вбили. І майже вбили Дроуренджерку ту. Вона там якимось, я не знаю, чудом змогла відбігти. Спел призму знаходить Дроуренджер. Цікаво, кому віддадуть. Бетрайдеру, можливо. Рубіку. Чи Рубіку? А, точно Рубіку. Точнісінько, тут же ж є Рубік. Бетрайдер. Бачить його Морф, але не докончується. Гаст, його зловили високу, де ж ти покотився? Ай-яй-яй, який фейл. Це що? Це я просто не знаю. Просто крапочка, он Planet крапочку поставив. Я не розумію, ну. Ти не розумієш, навіщо це робити було? У вас все було супер. Навіщо туди бігти взагалі під базу за якимсь кажаном? Просто юзлесний кажан. Кур'єрчики, тут війна кур'єрів. Джекіро втрачає свого кур'єра, і Джекіро зараз теж помре, за ним стрибає 7-і. Мінус Джекіро. А що вони роблять? Що відбувається? Ми йдемо на третю карту, я думаю. Ну, виглядає на те. З такими діями гравців, якимись незрозумілими для нас. В Морфінга немає байбеку. Тут в ЕУ зловили Бейонда, нагадаю, він теж після байбеку, його ловить ласо, тут ще й Тайні стрибає для чогось. Окей, в Тайні викрадають дерево. Бейонд змушений використовувати Блекінбар для того, щоб відступити і блінк-аут. Магнус. РП? Не пожаліли, вони розуміють, що він після байбеку, і це мінус Слардар. Намагаються вбити Тайні, той буде жити. Так, ставлять вард, віжен, верхня лінія падає, Морфінг не хоче робити байбек, який в нього щойно з'явився. Це, скоріше за все, як мінімум мінус дві сторони. Я думаю, це мега кріпи. Немає Слардара, немає Джекіро 40 секунд. Там нема байбеку. Як вони можуть... трьох просто побитись Тайні, адекватно. Побіг сюди. Широ, БКБ включає, намагається спокусити. Енрейдж, пішов, Ебісал, Морф сюди залетів. І Морф звідси скочиться вилетить. Так, хоча Широ використав сир один, мінус Морфлінг, мінус Урса, GG. 1-1. Окей, 1-1. Подивимось три карти за те. Так, за те подивимось. Ти знаєш, от так як... спочатку хотіли закинути EHOME, дали шанс Blaze, то потім точно так само Абсолютно. Blaze закинули. Абсолютно, ідентично. Спочатку одна команда собі руїнить, потім інша. Спочатку там в Рошпіті руїнять собі EHOME, і оцим дайвом під на кліфі там, де. Так, під Майже під Т3. Потім просто Капітошка вирішив, що він рейд-бос в цій грі, побіг за кажаном і двічі помер. Він же помер, пам'ятаєш, коли вони пушили бот? Він же там теж помер.
От, аналогічна ситуація. Так. Його просто засайленсили, і просто дроу забёрстила в ласо. І потім аналогічна ситуація на міді, де навіть взагалі нікого немає. Він, там не було кріпів, ви не пушили той мід. Він просто там побачив того бетрайдера і загрився на нього. Так. Це був мега фейл. Це справді це був мега фейл. Це омега фейл. Омега фейл на омега лізі. Ну, в певній мірі десь заслуговували на цю перемогу EHOME, тому що вони все ж таки вони всю гру лідирували, і те, що був шанс у Blaze, це, в принципі, тільки їхня заслуга, тому що вони там оцей от мув, про який ти згадував, від Бетрайдера. Угу. Ось, але все одно виграють. Команда EHOME Immortals зрівнюють рахунок 1-1, і в нас буде третя вирішальна гра між цими командами. Владиславе, ще щось хочеш додати, якусь аналітику по цій грі, чи йдемо на паузу? Давай підемо на паузу, мені просто цікаво, Магнус буде в бані чи так? Тому що, ну без нього, я думаю, варто грати вже зараз. Тому що, бачиш, двічі поспіль виграє команда з Магнусом, і він дійсно, це не просто, знаєш, Магнус... Просто от він є в піку, і вони виграють це. Магнус є в піку, ми виграємо. А він дійсно дуже багато робить. Це занадто сильний ультимейт. Це купа магічної шкоди. Ой, магічної, фізичної. Угу. Так. Я думаю, варто заблокувати. Так. Сподіваємося, що... Точніше, не сподіваємося, а є в цьому логіка, і, можливо, ми справді побачимо нарешті Магнуса в бані. Друзі, 1-1 зрівнюють... EHOME Immortal рахунок, у нас буде третя карта. Ми з Владиславом йдемо на коротесеньку паузу. Як тільки розпочнеться драфт наступної гри, до вас повернемося. Далеко не втікайте.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Повертаємося в ветер української трансляції. Всім ще раз привіт, дорогесенькі глядачі. Знову ж таки, Омега Ліга українською. Продовжуємо слідкувати за матчем Blaze проти EHOME Immortal. Третя вирішальна гра. У нас розпочинається драфт. І, як завжди, цей матч для вас коментують, як і раніше, точніше, Андрій Вайлен та Владислав Джастіс. Нагадаємо, що це останній матч в рамках групового етапу Divine Division Азії. Ну і знову Магнус, Владе, все ж таки це знову Магнус. Знову Магнус, абсолютно. Просто проігнорували цей бан, заблокували Фенікса ДС-а, хоча можна було замість... Не знаю, хто з них гірше насправді, бо і Фенікс, і ДС дуже сильні герої. Ну, якщо обирати, то я вже грав би краще вже проти Фенікса, але точно не проти Магнуса, бо ту супернову хоч зламати. А Магнуса б так просто не зламаєш. Просто мамонту, якого 3000 здоров'я. Угу. Є таке. Ще й другим піком Террорблейд. Що це за нахабний пік Террорблейда? Угу. Ви давно не страждали, чи що? Просто зараз на офлейн приповзає Веномансер. Починається. Спектру. Напевно, Спектру будуть пікати, бо бачиш, заблокували третім блоком Вайпера. Uh-huh. І вона тут найтака найочевидніша зараз. Тому що вона якраз і ігнорує армор терора за рахунок Дезолейту. Може битися, непогано під баф Магнуса виглядає. Тому, напевно, для Блейзів буде Спектра, або... Хоча, ти знаєш, навіть знову можна пікнути ту саму Урсу під Магнуса, це буде потужно. А мені ще Морфлінг також непогано може підійти. Хочеться просто мілі, хочеться, щоб він емпаверив його під сплеш, тобто, щоб він зміг... Ну так. Ну, побачимо. А от у EHOME цей пеньок, мені здається, пеньок вже не дуже актуальний герой. Да, можна було б щось інше пікнути. Ну чому? Він їм забезпечив перемогу. В попередньому. Як забезпечив? Він в них був, перемогли, тому чому би і ні. З тим самим Варлоком, мені здається, було б значно краще на лінії терору. Просто що? Ну а що йому може, як йому може допомогти Трент? Ну ніяк же. Тренту зараз знову руйнують всі дерева, біля яких він знаходиться, він нічого не може зробити, просто бігає. Бігає і його всі кайтять. Варлок хоч може підхилювати того самого терора, він може довше стояти на лінії. Тому я не знаю. Ну, напевно, просто в цьому регіоні дуже популярний тренд, того ми його постійно бачимо в піках у них. У мене якби немає досвіду грати гри матчмейкінгу саме в цьому регіоні, тому я не знаю. Я пам'ятаю, раніше вони дуже сильно рейтили Ліона, дуже багато Ліонів пікали. Щось зараз взагалі Ліонів я не бачу в цьому регіоні. Антимага заблокували, там Shadow Демона. Shadow Демон теж ще один герой, який в теорії може пасивки вимикати. Ну тобто тут дійсно або Урса, або Спектра зараз для Блейзів. Це два ідеальних героя, якби оцей Вайпер і Шаде зіпсували всю гру. А троль, Шаде постійно пуржив. Троль... Ну, можна. Ні, ну чому? Можна пікнути троля, але навіщо? Ну, коли є доступні такі герої. Пікнути троля, але навіщо? Ну, логічно. Ну, це, знаєш, це просто є вже такий пріоритет героїв, а там, якщо їх вже немає, то можна піти і пікнути троля. Мені цікаво, що EHOME будуть пікати зараз. Тому що цей Террорблейд на другий пік якась... Ой, ну чому? Знову тайні. Чому? Чому це знову сталося з нами? Чекай, в кого був в попередній грі тайні, я щось забув. Я, чесно, я теж забув. Здається, у Блейзів, здається. У Блейзів, так, у Блейзів був. Ну то все, це ізі він для Блейз. Вау! Пагна з'являється, цікаво, це буде мідовий Пагна? Я думаю, це четвірка Пагна або трійка. Ой, тобто Рубік четвірка, так, це може бути трійкою Пагна.
проти терора, це круто. Вона постійно його декріпить, б'є в нього бластом і ще й Рубік фейтболдом. Ну, я не знаю, чесно, я просто не знаю, як терор має вистояти цю лінію. Я вже бачу, як йому там складно, і він біжить на п'ятому рівні бити ліс, і цю лінію просто через 2 секунди спушує ця пухна зі своїми бластами. Пуцк з'явився. Окей. Цікаво. Цікаво. Це виходить, що офлейн пуцк? Невже вони мід пуцка хочуть взяти? Мені здається, це офлейн пуцк. З тайніком. Офлейн пуцк, думаєш, з тайніком? Ну... Багато магії. Мені чомусь все ж таки здається, що це буде мідовий пуцк. Хоча вони можуть і тайні відправити в мід, бог його знає. Дивися, просто паку буде дуже важко ластітити проти Магнуса. Тобто у пака велика атака, але поки долетить цей снаряд, Магнус вже доб'є того кріпа за динаїть двічі. Забули ми про Джаггера. Теж є така завжди опція. Як тобі? Вибір Блейзів. Цікаво, що вони саме Джаггернаута взяли. Ну просто розумієш, Джаггернаут, він від Дрімкойла не врятується. Бо він застанеться крізь БКБшку, тому пака буде аганім точно. Плюс, ну добре, терор не може з тобою свапнутися, але терору навпаки круто, що ти там розкрутився в своєму спіні, він тебе може оці 5 секунд просто потикати рукою з ілюзіями своїми. Ну, але дивись, Джаггер, це така, знаєш, у них є тепер хілін варт, у них є варт пугни, в них є бласт пугни, вони можуть просто пушити все підряд. Вони просто можуть пушити це все діло. Хоча там є тренд, який трошки-трошки рятує ситуацію, але тренд не рятує від бласту пугни. Ну, тобто він дає фізичну броню, але пугна просто знищує вежі магією своєю. Хоча Джаггер дуже сильний в Омніслеші, по суті, з Емпавером. Це все АОЄ. Дуже боляче. Ну, подивимось. Слухай, мені здається... Все ж таки трошки сильніше у Блейзів якраз за рахунок цього Магнуса. Ну, тобто у EHOME є тайнік, який може побігти, когось там жбурнути. Тренд помре, мені здається, одразу. Ну, тобто це ж тренд п'ятірка без предметів. Він помре просто з двох магій, плюс його там може якось Магнус вдаре з цього Земпавера. Пак він не буде підставлятись, тобто це чисто він на дистанції тримається, кидає там якийсь дрімкойл, можливо стрибне з сайленсу. Тому хто взагалі буде танчити? В них немає кому танчити, в них немає якогось такого, знаєш, я не знаю, тайтхантера. Ще побіжить вперед і не помре через 2 секунди. Ще й ліч з'явився. Ще й ліч добирають, ну тобто це явно мідовий. Пагна вже 100%. А чому не Магнус? Ой, перепрошую. Є ще ж Магнус. Ну, тобто, але Пагна Кор мав на увазі. Ну, трійка з Рубіком. Декріп плюс спели натискають, там терор помирає одразу. І горить все, так? Зрозуміло. Да, ну, а горить. Тут зараз теж будуть оприділятися хлопці, на яку позицію тайні, куди пак. Ну, насправді пак класно виглядає проти Пагни. Класно. Та й проти Магнуса непогано. Він, ну, пак просто класно під терора, що він тримає людей, а терор може за цей час їх повбивати всіх. Але я ж кажу, тут проблема в тому, що будуть робити оці тренд-протектор і тайні з цією гілкою. Угу. Треба, до речі, аркану на тайні зробити, там, де він тренда тримає так. Це якась жорстокість просто. Це було б мемно. Просто з другом ходить і потім його жбурляє. Ідея цікава. Ідея явно цікава, але... Але жорстока трохи, ні? Так не вважаєш? Панголу? Взагалі, чесно, мені не подобається цей пік. Тобі не подобається Панголу? Ні, Панголу сам по собі класний герой. Мені не подобається в цьому піку він взагалі. Трійка Панголу з'являється. Все ж таки ти був правий.
це пак не мідовий, це четвірка пак для Пленета. І в нас буде знову мідовий Тайні. А з іншої сторони все досить прогнозовано. На мід йде Магнус, третя позиція Пагна, Джаггернаут Керрі і Рубік та Ліч пара саппортів. Ну що, Блейзи 2-1? Знову Магнуса віддали. Навіщо ви віддали цього Магнуса? Навіщо віддали цього? Ти знаєш, ну, є ризи. Мені чомусь не дуже подобається. От перших два герої в Блейз дуже хороші. А далі щось якось чим далі, тим мені менше подобається. Рандомні герої? Ну чому? Оцей Пагна, потім Джаггернаут, хоча були, мені здається, краще. Можна було вибрати когось кращого. Мені теж здається, що було краще. І на завершення ще й Ліч. Ну, Джаггернаут, стоп, ти хейтиш Ліча? Чи що? Послухай, дивіться, Ліч, Ліч. Просто вже Рубік цей такий вразливий. Ну, та, слухай, та почекай, навпаки, Рубік — це одна з найкращих четвірок. Тому він точно викраде твої оці рути Трента і ще й в тебе їх скастує потім. Угу. Він може Дрімкойл вкрасти. Дивися, в них дуже класний лайн — Ліч плюс Джаггер. Тобто є і сповільнення, є спін, вони можуть вбивати нон-стопом. Там, ну, хоча Панго буде чекати на схожбаклі, але в них дуже сильна лінія у Блейзів знизу. Тобто Ліч плюс Джаггер. Потім... В них непогана лінія на топі. Навіть, перепрошую, навіть сильніше, ніж CM плюс Джаггер. Ну, десь така сама по силі, насправді. Бо CM плюс Джаггер — це 2К ММР-стратегія, але вона досить, насправді, ефективна. Якщо CM-ка не стоїть в кущах АФК. І якщо, знаєш, є оце ще тип джаггернаутів, я не знаю, це якісь прям індіго люди, вони... От Цемка, бо там Ліч сповільнює героя, вони хочуть вдарити, я не знаю, не один раз і потім розкрутитись, а просто 10 атак зробити і потім почати розкручуватись. Але через це він потім може просто не встигнути по ренджі і не буде діставати цим спіном. От я багато таких джаггернаутів зустрічав, і я просто не розумію цих людей, що в них в голові. Чому? Ну, я думаю, цей джаггернаут буде нормально розкручуватись, просто це так, знаєш, мої спостереження, що є такі люди. Так, у нас пауза, тим часом ми нагадаємо нашим друзям, що це Омега Ліга, українська трансляція від WePlay. Ми слідкуємо Blaze, за матчем Blaze проти Home Immortal, 1-1, вирішальна третя карта, матч для вас коментують Андрій Вайленд та Владислав Джастіс. Всім доброго здоров'ячка, вітаємо. Ну що... You're a goddamn hero. Бійка за руну ніби планується якась, але от щось стоїть Ліч. Кому потрібна та руна? Кому потрібні ті 140 золота. Дають інформацію на топі. Дуже хочеться. Так. Що, ми забираємо дві? І не вмирайте на боті, будь ласка. Так, будь ласка, не фітьте. Все, тренд перебігає знов до себе додому. Додому, в ліс. Заблочили тут спаун, як бачимо. Ти знаєш, так, заблочили спаун. Про Трента я отак нещодавно думав. Можна ж так класно реворкнути Трента. Наприклад, що він біжить, і просто ця лоза з нього в ауе сповільнює всіх. Тебе постійно якісь геніальні ідеї. Записуй, записуй, бо забудеш потім. Записуй. Мета пішла на топі, широ активовує. І буде собі підфармлювати. Стоять оці два, знаєш, такі, як гномики маленькі. Рубик і Пагна, такі думають, що робити там величезний терорблейд? Це якесь знущання з дітей. І ще ця колода біжить по тебе. Пагна, він же дитина, наскільки я пам'ятаю по лору, він же мертва дитина. О боже. Так. Окей, я не знав цього. Ну, не знаю, можливо, він був маленьким через те, що його там якось прокляли, і насправді його психологічний вік був там, більший. Був дорослим, так. Mm. Але чисто фізичний, біологічний вік, він був дитиною. Зрозуміло. Пленет тут розмінюється з Казом по хітпоінтах. На топі все плюс-мінус, закінчилася мета, можна жити. Команді Blaze. Центральна лінія 7-3.
Проти 7-1, ну, теж дуже все рівноцінно. Ой, кур'єра вбили Джаггернауту. Фак, тут стрибнув з зорба, просто вбив куру. Тепер у Джаггера, вона не встигла, до речі, добігти до нього, здається. Тому що у Джаггера залишилось тільки одне танго, і я сумніваюся, що він собі додатково не хотів принести цією курою. Ну, ну вказа є ще селф. Так, і там ще є Хілін Вард, він прокачав собі. Mm. Тому має простояти. Так, щось я хотів цікаве сказати. Але ой, Хілін Вард, пак забрав Хілін Вард. Тобі теж потрібно записувати. Записувати, так, записувати, бо буде біда. Ага, згадав, бач. Хотів сказати, що ми вже ж бачили протистояння Магнус проти Тайні на центральній лінії сьогодні. Так, так, бачу. І Магнус виграв це протистояння. Намагається вбити Каза, але шкоди недостатньо. І Пленет теж побитий, відходить. Каз використовує Healing Self, який можна було б приберегти для Safe Health, але... Слухай, ну це його фласка. Це його фласка, правильно. Використовує. Знімає Вард тут Каз, розуміє, що... Був кемп заблокований. Ну, все одно цей обсервер своє діло зробив трішки. Ой, ну на топі вже починає просідати терор. Бачимо, що в нього 200 здоров'я. Угу. Ой-ой-ой, підняли його. Ой-ой-ой. Боляче! Болт, незербласт. 15 здоров'я. Ну, і оце третій рівень, а далі буде тільки гірше. Угу. Приклав подорожник до голови Терорблейда, але в нього вже там дірка в ній. Тому така собі допомога. Терроблейд кричить, мені треба більше подорожників одного. Треба більше подорожників, дійсно. Пот немає в мене. Приніс собі пак. Ой, зараз якийсь би мангусик для ліча. І можна було б спробувати пленета вбити. Четверта лінія, перетяжка під руни. Руни, і кому пощастило з рункою... щастить з рункою Магнусу. А тайніший з ботлом, і ботл пустий. Це просто... І пак теж з ботлом, і ботл пустий. Так. Пустий ботл, пусте життя. До речі, подивіться, що у Пагни навіть є Кюлін Блейд, він просто дерева руйнує. Там проблеми у Рубіка, правильно. Потрібен декріп якийсь під сейв. Ці от два рендж-героя такі просто бігають і б'ють тебе. Дивіться, це мінус, це ФБ. Так, це саме комбо, про яке я тобі... А де подорожник? А де подорожник? Дікріп плюс спали Рубіка. От вам два маленькі герої. Зелененькі. Зелененькі просто. Пак на боті виживає. Я хотів якраз сказати, що довго у нас не було ФБ, і тут хлопці на топі його, і, власне кажучи, реалізували. First Blood через Герор свій... Герор побіг ліса фармити, все. Це сльози. Це тільти сльози. Ну, типу, він розуміє, що він не зможе там бити кріпів тепер. Ну, дивися, як тепер грати? Пагна... Нижня лінія, тепер... ліч, Каз помирає. А Пагна не зупинити, він буде просто пушити тепер. Він буде пушити цю лінію, тренд не відхилить подорожником. Що він там відхилить? 100 здоров'я вежі, серйозно? Це один бласт. У нього бласт кулдауниться 5 секунд. Ну, так, дійсно, вбили ліча, але не... Він помер, бо хотів рунку забрати, і він її, в принципі, забрав. От, але за це поклав свою життя. Джаггера не чіпають, і він от... Ліч, якби йому створює цей простір своїм таким мінорним фідом, знаєш? Угу. Вимушеним. Вимушеним мінорним фідом. Террорблейд, кажеш, досить швидко, досить рано. Змушений йти джанглити, і між ним і Джаггером вже 500 золота різниця. Це досить багато. На центральній лінії Пленет забирає собі рунку на 6-й, ілюзію не віддає Магнусу, в якого теж ботл є вже. Ну, але знову ж таки, 300 Магнус, 2600 Тайні. Знову те, що ми бачили і раніше, те і зараз Тайні. Програє свою лінію Магнусу. Ну, і це десь очевидно, тому що, хоча Тайні ніби теж непоганий фармер. Можна зараз Рубіка спробувати зафармити на топі. Тайні. Можна. Є ТОС, він, здається, досягає, ні?
так? Підходить Terrorblade, мета пішла. Тоснути можна Terrorblade. А, тут пак підходить, просто Silence, і це мінус. Космос відправили, просто Рубіка. Ну, бачиш, натиснув мету, вбили все ж таки, і ще й він зробив кіл. Зараз лісок пофармить непогано. Ну, так, тому... просто розумієш, мету зазвичай ці... терори, які в ліс йдуть, вони хочуть мету натискати на цих, на драконів, там, на ейшентів. Ізі. Що ти і так вбиваєш цих звичайних кріпів в лісі. Там панголула, до речі, вбили паралельно. Та-та, я показував. Просто Omnislash? Через Omnislash, так. Кріпів поруч не було, всі удари пішли по панголієрчику, і це вбивство легке для Джаггернаута. Power 3 з'являється у Магнуса, два брасирочки купив собі, Пурмен Шилд в нього є. А тут продовжують ці діти, як ти казав, пушити межу на топі. І насправді вони це роблять достатньо ефективно. Ну, звичайно, неприємний цей Living Armor, він там щось підхилює, вже в трійку Living Armor. Він але не відхилює. Це таке відтермінування, насправді. Так, він просто бачиш, якби в них однакові були кулдауни, то ще хай. А так у погни 5 секунд бласт. Він просто натискає цей бласт постійно і все. Тут Тайнік прибіг сюди, у нього ДДшка в ботлі. Хоче когось вбити, але якось обережно грають. Фейзи має Faded Brooch, він дуже швидкий, насправді. 395 Movement Speed, під фейзами 473. Класний в нього цей сет з кісткою. Особливо, коли він маленький, мені подобається ця його друга форма. Так, починають пушити вежу Тайні разом з Пленетом, ДД є, і вежі дуже хочуть. Зробив тепер, невже вони хочуть дефати її, це буде складно. Ну, ще я хотів би пару разів. Сандер пішов. Так. Рандомний Сандер в свого пака. Чисто для фарму, напевно. Так, чисто, та, просівка ж, дай мені своє здоров'я. Віддай. В тебе транквіли, ти швидко відхилишся. Насправді, дуже такий непоганий варіант. Не треба сел вносити. Ну, так, просто з тімейта забрав здоров'я. Таска, тобі не треба. Якісь крапки. Щось там вони переписуються, щось пишуть. Так, на, ну, жаль, на жаль, не розуміло. Так. 2-2. У нас рахунок. 2000 попереду Блейз. Знову, мені це щось дуже нагадує першу карту, чесно кажучи. Оця Спектра, яка там фармила, а тут Terrorblade, який фармить. Terrorblade, можливо, більш небезпечний, ніж Спектра в певній мірі. Але якщо він, як ти казав, буде потрапляти під цей Decreepify, і Terrorblade, знаємо, дуже боїться магічної шкоди, то йому так буде не солодко. Йому буде просто жахливо цю гру грати, тому що, подивися, там є Рубік, який може використати спел. Там, до речі, зараз спроба вбити пака 5-го рівня, куди стікає на орбі, просто сплутав базу, бігає під ворожою базою, такий, хлопці, я тут. Ну, вони але вийшли, його ігнорують, ну, правильно, на що за ним бігати так? Так от, дивися, у Рубіка є його пасивка, яка збільшує магію. Викрадай будь-який спел, і уявляєш, яка там шкода. Там просто спели по 500 будуть бити цього терора в Декріпі. Ліч на нього нападають, Севені разом з Пленетом, є Евленч Тос. До побачення, хоча підійшов сюди Рубік, Евленч крадений, але треба тікати. XHD, покотився 59-й. Ну, таке собі. Кудись покотився, не знаю, в іншу гру. Покотився в іншу гру. Вбили ліча, на тому все сталося, насправді. Хочуть спушити вежу, власне, Пагна сюди стягувався, тільки через те, що він хотів спушити вежу. От, але тут розуміють, це EHOME Immortal, і не хочуть віддавати Т1 так рано. Угу, так. Тут ліч телепорт зробив, одразу йому два ботла в кишеню поклали. Там пішов Dream Coil на Джаггернаута, але ще й рути йдуть. Буде РП? Ні, не буде. Поки що РП, намагається вбити Свені. Є РП, Фростбласт, Незербласт, і до побачення. Джаггера вбили. Ну, але так, Джаггера вбили. Джаггера все ж таки вбили.
Мідера на керрі розмінялися, Terror Blade фармить, вежу на центральній лінії тільки починають гамселити, але тут вже Living Armor в 4, є Гліф навіть, ставлять в центрі. Стрибають ці маленькі дітки природи, чи що воно таке? Угу. Коло вежі. Це ці, як вони... Як в «Грі престолів», знаєш, там були такі ці... Ти дивився цей серіал, ні? Ну, «Діти лісу», здається, там «Діти були. Лісу», так, «Діти лісу», чекали. Подібні. Вежа фулова, от в чому проблема, майже. Так, щось вони не спушили її. Там проблеми у Пагни можуть бути. Тайнік вже в позиції, але немає плінку, тому чекає, поки вона вилізе. Пагна тікати, сворожбакл. Два телепорти, і панк такий, окей, руль повернув, типу, розвертаємось. Але на хресті він буде дайвити за цим тайніком. Якщо боляче він б'є його. Сайленсом промахнувся планет, але є дрімкойл. Є дрімкойл, не хочеться його розривати, Магнусу. І він перечекав просто. Ну окей. Знову панго використав свій ультимейт просто так. Хочу купити собі пайп. Розумію, що там дуже багато магії у блейзів. Смоук і... використали на варді. Блейз по класиці. Хоча поставили сентрячок, але він не досягнув до варда. І знають про це Home Immortal, знають, що за ними вийшли, і тому Planet чекає, є Silence, подвох, непоганий, але Avalanche встигає кинути Рубік, Sinister Gaze, а тут вже є Широ, і тікати хлопаки, куди ж ці два саппорти в смоках пішли, Overgrowth не пожаліли навіть на Рубіка, і Каску, чи за все теж дивиться, нікуди не повинен втікати, його зараз тут зрізає 7E. Пак летить вже, боже, як боляче йому. І це ще й Широ кіл забирає, недаремно бачимо біг весь цей час. Недаремно мету натискав. Топ, пангольєр. Оу, це було соло кіл через РП, правда. Але непогано. Пангольєр все ж таки. Так. Ну поки що бачимо 4-6, взагалі така повільна гра, якщо чесно. Та, дуже повільна гра. Так, ну от зараз тільки якихось пару кілів, оцей смоук на варді, який закінчився, в принципі, логічно, передбачувано. От, я взагалі не дуже розумію. Ну окей, можливо вони думали, що їм якийсь кор допоможе, але вони явно в соло йшли вдвох. Ліч і Рубік, такі собі гангери, не знаю, ну хоча... Насправді. У Джаггернаута 6900 нетворця, і Терор його майже наздогнав. І у Джаггернаута Батлфурі, тобто він вирішив грати через Батлфурі. Пофармити. Пофармити через... проти Терорблейда. Хороша ідея. Ну добре. Я не знаю. Мені здається, якби він купив якісь драми, манту і зараше ваганім, було б значно більше профіту від цього. Уж як боляче планету. Але він забирає рунку, тут його зловили, Декріпіфай, Фростбласт, Незербласт, то побачите, два бласти заряджають в нього. Так. Вибухи. І все. Regeneration, сказала б. Деспрофет ви немає. Я зрозумів, що таке сплеш Деспрофет. Ідеальний цей. Ніт. Там тим часом нападають на Каза, Тайні може поплатитися за це своїм життям, Sinister Gaze, знову ж таки вибух морозений, і це мінус. Черговий мінус. Досі є Тос в двох крапочок. Хоче собі Лінзу взяти. Тіпає. Тайні, ну, задайвив за Казом. Ну, за це. Дійсно, навіщо він взагалі туди пішов? Ще дивись, ще йому написав. Знаєш, навіщо він пішов туди? Просто пиши йому. Щось вони там... Оці от дві крапочки... Пише дві крапочки. Китайські. Порожні такі. Я теж Тайні такі. Пішов за Казмодан. Ну він же ж Каз. Значить він пішов за Каз. Мадан. Я думав, він просто БКБ робить. А ти думав, це така олдскульна відсилка, знаєш. Нижня лінія. Терорблейд, оу, є РП при потребі. І що, Тос, РП, котиці сюди, Пангольєрчик не добивають буде зараз, Сандер. І
Магнус помре, Дрімкоїл, все горить, палає, дабл. Ліча всіх знищує, терор знищує, просто відправився в пекло. Непогана ульта ліча, але це всього-навсього 3 в 1. Так, бо немає керрі, бо мій керрі Джагернаут б'є кобольдів, знаєш, оце стандартна ця історія, без телепорту. Нащо купувати телепорт на взагалі? Нащо купувати телепорт? Кому не потрібен? 4 в 1. Провал. Ну, ти розумієш, якби Джаггернаут зробив телепорт на оту заставу нижню, вони виграли той файт. Він би всіх вбив омніслешами. Але мені бачить телепорт в кулдауні, тобто... Тобто це виходить, що він під час цієї бійки зробив ТП на топ. Так. Тобто він реально... Можливо, кобольді. Вони одночасно почали робити цей телепорт. І Джаггернаут фармить кобольді. Рубік помре, скоріше, Синістер Гейс, Каз намагається його підсейвити, але там вже зайшов в тайні. Евеличем його добиває, ультимейт від сейв Хелса тільки зараз. Ну, добивають пака, а чому він не спробував віддатися Ейншентам? Ну, він втомився, напевно. Просто втомився. Втомився. Айвон тудай, знаєш. Фулова Т1 вежа знову. Але цього разу, можливо, її знесуть. Є гліф, дітки природи лікують. Вони тут називаються жива броня. якось не дуже, насправді, позитивно. Тобто ти береш і прикриваєшся цим маленьким створінням, щоб його вбивали чи як? Ця дота. Ну дивися, вбили Трента, такий, ну все, не буде зараз лівінкармору, треба добавити. А він зараз так... байбекають. І кидає лівінкармор. Бійка продовжилася. Дрімкоїн непоганий поставили. Джаггер просто в момент помер. Я навіть не розумію, як це так сталося. І Магнусу потрібно відступати. Чи його відпустить? Скювер. Бласт. Пака зарядили. Волять, і... пако. Непогано Варт його продамажив. Покотився далі Рубік. Що ж витворяє ці дві крапочки? І ще й терора ловлять тут. Це мені стрибає. Ну, Еваличнос, Рубік. Кло випав. Там чисим кло. Заберіть його! Крав. А там же ж було таке, що в якомусь АОЕ він не повинен вилітати. Так, було. Ну, що має не з'являтися, або якщо ти робиш телепорт, то не має з'являтися, або якщо твої юніти вбивають, має не з'являтися, але нічого це не працює. Вітаю тебе. Вітаю, так що, він 2. Вкрав? Він вкрав чи не вкрав? Імкло невідомо. Так, вкрали. Вкрали. Імкло крадений. Злодюшка. Злодюшка. І що, знову імкло для Магнуса? Звичайно. А де він? Хоча у Магнуса, дивись, у Магнуса є Vampire Fangs. А це імкло валяється на базі, і я даю тобі 100%, що просто про нього ніхто не знає. В паніці Пагна його взяв, в паніці відправив на базу, Магнусу він не сказав про це, і все, про це імкло ніхто не знає. Це 100%. Ліч! Там повний кур'єр добра, і він помирає, і ще й ліча самого теж вб'ють. Магнус, РП по двом саппортам. Непогано. Пака, звісно, ліч викуповується. Слаж, пішов. Тайні також боляче. Але, здається, встиг. Ліч встиг собі все це кур'єром віддати. Так, він встиг. Кур'єр вже помер, пустий вже. Так. Байбек від Тренд-Протектора. Зразу лівінкармор. Ні, нема. Де лівінкармор? Ні, я думав, що зразу лівінкармор. Так, пішов лівінкармор. Пішов. Рошан падає. Рошан падає, тут ти правий. Ще панголула зловили телекінезис. Залоги. Є Sinister Gaze. Overgrowth, not bad. Terror Blade зайшов сюди з тилу, вбиває Рубіка. І Казу дуже болить. Ох-ох-ох, дабл кіл. Він великий. Він більше, ніж Рошан зараз. Роздувся під Блекінбаром. Але бійка продовжується. Рубік просто викуповується до гри. Дагончики літають. Вже пан Гольєру боляче. Дрімкоїл знову ставить пленет, але добувають все ж таки цього панго. Так, скоріш за все, Магнус помре. Немає сківера, ще 5 секунд, 4, 3, 2. Рубік. Одна, він в сайленсі. Його заюлили, що? А де був... Терор пішов добивати Рошана. Терор добиває Рошана, і він, скоріш за все, встигне це зробити. Це робить дуже успішно. Так. Рубік біжить в Рошпіт. Це занадто пізно. Слухай, круто, вони забрали Рошана.
EHOME просто, мені здавалося, що це вже фрірошан для Блейзів. У нас серйозні бійки. 7E пішов атаку далі, закидають. Правда, мани немає в Магнуса. Дасти використовуються, засвітили. Магнус, а от на скювер мани недостатньо, йому було декілька мани, він міг завозити там тайні. Як же боляче він б'є цього тайніка, це при тому, що у нього 16 броні у тайніка. Цей Магнус просто знищує. 162 плюс 151. Баланс. Поїхав забрав далі. Забрав регетав. Як хотів цей реген Магнус, але ні. Так, імпкло продовжує валятись на базі. Ну, що? Так і буде до кінця гри, побачиш. Про нього ніхто не знає. Хіба що, такий єдиний варіант є, що помре Магнус або Джаггер, і вони чисто випадково, коли камера, якщо в них камера після, але в них точно камера після відродження на героя не переводить. Це вже буде, розумієш? Так. Це буде не на 35-й хвилині, коли той імпкло нікому вже не потрібен. Мені здається, їм просто потрібно зробити валв, що якщо ти так викрадаєш предмет і відправляєш його на базу, щоб він отут прям з'являвся, в цьому списку. Угу. Ну, там, де твої предмети. Тобто не 4, а 5 з'являвся. Ну, тому що, дійсно, просто, можливо, не побачили тоді банди атаки. Він з'являється тільки тоді, коли його хтось бере, наскільки так. Я знаю. Смоки. Тобто, в тому слоті, там 5 слот з'являється. Так, я бачив таке, ну, можливо, подивимося. От. Ну, тоді я взагалі не розумію, чому він одразу не з'являється там. Так, Трента зловили. Боляче. Дрімкойл поставили на ліча. Викрадає Дрімкойл, ставить у відповідь Дрімкойл на Террорблейда, полетів Чейнфрост, але о, там БКБ. Трента вбили. Ультимейт! Від сейфа, але... Шкода, достатньо збило. Він не встиг Сандер натиснути, так його вбило. Сківер пішов. У нього буде Сандер, слухай, це буде Сандер, так, непогано, але є Евеленчі Тоси, всіх просто відкидають від цього Террорблейда. Ну, тобто він почав вже кастувати Сандер, але Вард спрацював перший, традиційно. До, правильно? Мені здається, його навіть не Вардом вбило, а Бластом погни просто вбило. А мені здається, що Вард його добив. Ну, можливо, так. Ну так, взагалі Вард б'є до того, як ти скастуєш спел, тобто, але у терора це 50 мани, я не думаю, що його вбили. Це типу дуже дешевий спел. Значить, його якимось рикошетом там що вбило. Непогано результувався там Джаггер. До речі, в тій бійці. Угу. Ну і бачиш, йому потрібен аганім. Добре, що він його почав робити. Буде тоді такий мініумний слеш. Я помітив, що просто якщо ти робиш його досить рано, він корисний, цей аганім. Але якщо зробити вже десь в лейті, то це просто юзлесний виходить аганім. Ну, слухай, непогано поки що б'ються. От за рахунок того, що у терора таке раннє було БКП, вони змогли нормально битись проти того самого ліча. Там ліч класний чай не кинув, але просто терор був в БКБшці з двома ілюзіями. І... Так. І скоро, до речі, у терора буде ще й скаті. Це взагалі супер. Тут всі шанси насправді є. Звичайно. Що там у Пака? Пак почав робити теж аганім, але там, ну... Напевне, знаєш... помилкою було Battlefury на Джаггернауті, мені здається. Мені теж здається. Кардинальний. І от тоді, от згадай, от бійка знизу, він допоміг їх там, їм там. Вони всі повмирали. Ну реально ж всі. Ти, я бачу, ти так щиро вболіваєш за Блейса. Та ні, мені просто, я не розумію, чому... Ти не розумієш антимага. О, боже, яку антимага, Джаггер. Антимага, фантомні антимаги, фантомні болі. Насправді в нього геймплей дуже подібний зараз до антимага. Він тільки не блінкується, так? Так. Тільки не блінкується. І не каже Magic is Abomination. Abomination. Так. Ну що? БКБ 9-секундний є в Магнуса, він купив собі вже Shadow Blade, збирається купувати Silver, хаста в ботлі, ліч з глімером, філософський камінь тікає, рубік, лінза є, що йому ще для щастя потрібно. Догон. А от Чекенат такий, мене Battle Fury, я би пофармив ще трохи, хлопці. Так.
І Магнус аналогічну каже історію. Слухайте, ну в мене є емпавер, я б тут ще пофармив. І такі три саппорта, оця пугана, Рубік і Ліч такі. Ну добре, давайте побігаємо ще 10 хвилин. Смоки від EHOME. Байтять на Террорблейда. Террора скаді, його так. Просто так не вбити. Ну що, здогадуються, напевне, про це. Команда Blaze і відходять, правда? Ліч уже трошки відбився від зграї, але він робить ТП. Ставлять вард. Дуже такий відвертий вард. Бачить наказа, стрибає, центрячок він поклав, розумієш, там біда, він виживає, Клімер виживає і... Колись як знищує, просто, ну розкрутись, ну що ти, що він... Ой-ой-ой. Що відбувається? Тайні, як Мар. Тайні опинився там? Тос Рубік. Класно, молодець. І все, втікати. А там є РП. І дуже хоче Магнус його розвідати. Так, слухай, ще дійсно буде цей Магнус дуже небезпечний зараз. У Магнуса, до речі, є БКБшка плюс Сільвер. Тобто він тепер зможе якось підходити до того самого пака Террорблейда. Ми бачимо, що сентріки, вони є, але вони не на цій частині карти. Навколо міду тут їх майже немає. І Магнус вже побіг шукати жертв. І подивись, як вони поруч стоять. Ой-ой-ой-ой-ой. Магнус бачить, буде РП, ні, в нього не виходить завести так, як він хотів. Трента просто розірвали. Ну, нарешті вб'ють вони цю вежу центральну. На 28-й хвилині такий Трент, ну, добре вже. На 28-й, в принципі, не шкода. Чому Джагернаут, от, нарешті. Але? Чому він одразу не розкручується, коли той натискає рефлекшн? Він просто буде знімати цю ілюзію. Одразу. У них кулдауни однакові, 2 секунди різниця між спіном і рефлекшеном. Просто стоїть, дивиться, як його ілюзія свого джагернаута через крити пробиває. Ти бачив він тоді на міді, коли вони ліча зловили? Там та ілюзія під рефлекшеном, йому майже під здоров'я зняла. Там пішов дрімкойл якийсь неточний. Дрімкойл такий пусте місце. Угу. Спайдерлекс випали. Тайтан Слівер, ну це Джагернауту, напевно, віддадуть. Хоча Магнус собі вирішив так залишити. Ні, віддає. А Імклоу досі валяється на базі. Ну він вже не актуальний. Воно вже не актуальне, дійсно. Джагеру віддають Тайтан Слівер. Спайдерлекс собі забирає Рубік. От, слухай. Паладін Сворд. Чудово. Поки нічого не відбувається, окрім цієї смерті Пака, скоріш за все, зараз. Що це за комбінація? А тобі не стається, що нейтральних предметів має бути 5? Чому в команді 5 гравців, але 4 тільки нейтральні предмети? Тобто завжди хтось має доношувати. Доношувати. Зі своїм братом або сестрою. Так. Ну що це таке? Чому не зробити 5? Просто раніше це можна було сказати, що це баланс, тому що раніше було можна декілька предметів було взяти одразу одному герою, але зараз тільки ж один слот. Ну, бачиш, вирішили, що саппорти і так вже за добре живуть. Так, вони мають страждати, так? Вони мають страждати далі. Ну, це виходить як, ну, з другого ступеня предметів тебе вже точно буде. Ну, але це все рівно вже, по суті. Там терор зробили телекінезом. Так, стрибають на ньому, є РП, непогано, хочу викликати, є оверкропс, але це просто догоном знищили цього тренд-протектора. Боже, як йому було боляче. Було боляче. Там ще й омніслет. Там п'ятірка вже, чи четвірка? П'ятірка, так. Хто? Хто п'ятірка? Дагон, п'ятірка вже. Дагон? Дагон без титам. Так, викрадає свожбакл Рубік. Так і є, Дагон без титам. 59-й, болт отримує в обличчя, хотів розкрутитися, а тут тобі Дагон знову в обличчя залітає. Шваркнули просто. Шваркнули виделкою цією. Вау, круто. І це РП було використане під Аркейн Руною. І зараз уже все на все 45 секунд залишилося до нього. А Save Health пушить вежу, подорожник, на жаль, не допомагає. Вже не працює подорожник. Не працює подорожник. Великий атак спід у Джагера. До речі, Джагер пішов в нормальні оці таланти. В останньому патчі йому зробили, знову ж таки, посилили оці от на 15-му і на 20-му 100 МС до Battle Fury Speed, Blade Fury. Blade Fury.
І Blade Fury DPS, тобто він там дуже багато завдає магічної шкоди. І це класні таланти. Через них можна грати. Тобто, знаєш, ця проблема завжди Джаггера в тому, що якщо він розкручується, у нього ці всі предмети, ті, що він назбирав за 30 хвилин, вони не працюють. Але от через те, що в нього ці два класних таланти, він може дуже багато завдавати саме з магії, поки крутиться. Чекають в смоках, вони байтять, не хочуть. Там знову ж це є РП страшне. Але дивіться, зараз вже не буде Омніслешу, і можливо навіть Террорблейд зможе пережити. Тому що тоді він не пережив через те, що був Омніслеш разом з РПшкою. Смоки від EHOME також. Рошан стоїть. Рошан наполовину побитий. І хто кого. Угу. Синтрики з'являються. Яка ж цікава ситуація виходить. Сканує сяйво. Просто чекають один одного, так? Просто та чекають. Терор не хоче починати битву. Ой-ой-ой. Побачили, вони побачили це все. Тайніка зловили. Телекінезис. Ваші по ілюзіях проходять. Є всі ультимейти на поготові. Хто перший підставиться? Хто перший почне? Магнус нападає на нього. Тайні, дрімкол поставили по двох, непогано. Там стримає. Овергровс чудовий, залітає сюди. 59-й, мінус раз, мінус два. І одразу йде два байбеки. Пакна, декріпіфай заховався. Там роз'ядили РП в Терорблейда. Його вбивають все ж таки. І через Омніслеш дуже добре. Але це 3-1 всього-навсього. І чи зможуть тут зараз вдвох? Підходить, звичайно, ліч, який телепортнувся на заставу. І 59-му потрібно втікати, без терора битися дуже важко. Лотус, Фростбласт, Пангольєр намагається жити. В нього... Вау, Сушбакл, а тут вже Рубік. Рубік прибіг. Тут вже Рубік, який теж викупився, до речі. І потрібно добивати, вони розуміють, що терора немає 50 секунд ще. Їм потрібно обов'язково забрати Рошана, тому що вони витратили два байбеки. І вони... Ну, впевні, вони не програли бійку, тому що це вони вбили двох кури. Розумієш, це байбек на саппортах, і вони вбили знову Террорблейда через РП плюс Омніслеш. Ну от, ну серйозно, ну знову вони вбивають терора тільки через те, що в них в команді Магнус є, ти розумієш? Так, тренд, якийсь рандомний блінк в Рошпіт, хотів красти відео, але ріпнувся. Трошки не вийшло? Буває? Знову вони почекали, от тоді на топі вони біля Т1 вбивали терора через РП плюс Омніслеш. І тут вони дочекались, поки Омніслеш відкулдаунився, і просто натиснули в нього 20 спела. І як би ти там феноменально, фантастично не грав на Террорблейді, ти нічого з цим не можеш зробити. Ти просто стоїш і дивишся, як тебе знищують. Та, є таке. Є. А якби у когось тут була Вінтервіверна, то я чув, що вона непогано так сейвить від фізичного ДПС. Ну, то таке. Можливо, через 2 місяці почнуть пікати. В принципі, як зазвичай відбувається в Доті. І ніби чудово все почали Хом. Класний був Дрімкойл, ще кращий Овергровс, закотився туди Пангольєр, але... Так, Дрімкойл був класним, дійсно. Все було дуже добре, але потім просто ловить РП Террорблейд і його вбивають за два ультимейти. І команда без Террорблейда вже нічого не може зробити, абсолютно. Забирають Рошана, Блейзи. Терор робить собі сатанік. Тобто він сподівається, що оцей сатанік додасть йому трошки більше здоров'я і він не буде помирати від Омніслешу, але мені здається, він буде помирати всерйозно. Бо паралельно Джаггернаут теж купує предмети на атаку, ну, тобто в нього буде збільшуватися його фіз-атака, і він просто його буде продовжувати. Навіть попри те, що там менше буде працювати сам стан Магнус, те, що Титанік буде давати резист. І Магнуса так просто не вбити, в нього 3000 здоров'я, в нього цей БКБшка, сир є. Ну, тобто, щоб одразу зафокусити, наприклад, Магнуса і після цього битись терором. Я не знаю, як тут має щось відбутися. Ой-ой-ой, Тайні! Зловили Тайні, завозять його під вежу. Декріпіфай залітає, догончик п'ятий, мінус Тайні. Це був Тайні, друзі, це був Тайні, в якого 2800 здоров'я. Ілюзії пушать мід, дві катапульти, одна ілюзія терора. Не можуть непогано тут спушити, насправді, ці дві катапульти, якщо їх ніхто не буде дефати. Ну, а там тренд трошки уповільнив пусер. Теж дві катапульти. І під емпавером Джаггер заходить, подивись, що відбувається з вежею. Збивають! Тренту збивають його Метеорхаммер, каст, його побачили. Я просто через дагончик знову ж таки. Мінус.
потопу спліт-пушить терор і Ванго, але ви втрачаєте лінію. Але тут вже бази немає. Тут вже немає бази. Блейз такий, ой, а там те два стоїть, окей, йдемо на топ. Так. Ну, не знаю. Кріпи є на базі, в принципі, але дуже швидко подивися. Мені здається, це остання бійка. Подивись, як швидко падає вежа. Бласт навіть не встиг скаштуватися. Подивись їхні атаки. Там по 300, по 400 з руки і пагна, яка б'є бластом на 150. Дві лінії, по суті, забирають зараз в Лейс. Дві. Але вони можуть не відходити, вони можуть просто зупинитись в цьому лісі і почекати, поки в нього хтось прибіжить. І все. Один герой хай віддефає топ, то з телепорту, а всі інші залишаться. Останній такий форпост. Ну, дивіться, здавалося, у пака є аганім, такий класний аганім. Тепер можна станети того самого джаггернаута в БКБшці, Магнус. Але, ну от, немає чим там... Ну, немає чим затанчити. Тобто пак стрибає, класний койл ставить, а що далі? Терор хоче підійти почати бити з ними, його РПшать, ультують. Ну, панго десь може вкотитися, але це не той панго, який... Знаєш, ці панго, які зарашили собі аганім і всіх просто дізармлять постійно. Він свожбаклом дізармить, ролін тандером дізармить, бо постійно ці натискає креші. Цей панго не такий, це абсолютно панго якийсь, я не знаю, трошки такий саппорт. Пітьма сканує, стрибає сюди Рубік. ZZQ просто робить TP-аут. Там гем у пака, ой, у пака, у Рубіка був. Ну, за деревами був, не бачили, потім вже... Ну, це пощастило дуже тренту, що він... Так. Вау, ну, складно щось тепер адекватно зробити. Ще у Джаггера з'явився аганім, тепер два ультимейти, по суті, є. Угу. Цей Swift Slash дуже мені подобається. Вважаю, що героя дуже посилює. Я тільки не розумію, чому він синій. Чому його всі спали такі червоно-жовті, а цей синій. Бо він аганімний. Магнуса зловили, непогано, Овергров пішов, БКБ використовується, пішов, сир з'їдає, Магнус, шкода, недостатньо, РП по двох заряджають. Шорб натиснув, терор стрибає. Але все одно якось шкоди малувато, він завдав, бійка продовжується, пленти ЕУ підняли, Широ, досі живий, під метою, під БКП, пішло ПВП, баші проходять, Широ потрібно відступити, в нього є Сандер, можна пробувати використати, тріпл кіл вже від Сейф Хелс. І Terror Blade, Dagon 5-го рівня, мінус Terror Blade. Terror Blade собі ще купив Ghost, не зрозуміло для чого. Ethereal хоче. Щоб Dagon в нього не прискати. Він купив Ethereal, щоб... Ой, Ghost, щоб доджити Omni Slash, але напевно він якраз був... В той момент, коли Джаггер в нього натиснув цей Omni Slash, йому класне панго дав Lotus Orb, але він був в Ethereal формі і через це, напевно, нікого не бив. Тому що він там по всіх стрибав, але я не бачив, що він когось вбивав.